тільки для мене. Перше. Шановні колеги, прошу займати робочі місця. Прошу реєструватися. Зареєстровано 23 депутата. Святкове пленарне засідання розпочинаю. Як сьогодні свято велике? Ви знаєте? Василя Сафроновича день народження. Давайте привітаємо його, шановні колеги. Побажаємо здоров'я. Шановні колеги, перед тим, як ми почнемо розгляд питань, просто слово Дорош Володимир Ілліч, якщо нема заперечень, давайте надамо слово. Ну, коротко, без обговорення, повідомлення. Доброго дня, Христос Воскрес. Перед тим, як почати кілька слів до виступу позиції громадської ради, я хотів би, щоб пан Василь Назарко, який щойно повернувся з передової, в нього є, я так розумів, раніше виданий лист подяки, будь ласка, пан Василь, вручіть Олексію Павловичу. Це лист подяка Олексію Каспруку, але міській раді за ті всі рази, що ви допомагали пальним, і неодноразово допомагали, щоб було чим довести. Це ми виконали місію, передали від наших десантників. Але зараз, дякую, пане Василь, я зараз хотів би сказати, можливо, ще трішки про АТО. Чесно кажучи, тиждень назад на минулій сесії ви мені дали можливість виступити, я попросив долучитись до акції «Великодній кошик для солдата». Ну, на превеликий жаль, кількість кошиків від міської ради чи від команди Олексія Павловича, Василя Сафроновича була ноль. Я переконаний, що цей час, коли війна, якраз депутати, очільники міста, секретар, ну, мають і повинні долучатись до таких акцій, які ініціюють волонтери. Це ж не обов'язково, що це Дорош проводить чи хтось інший. Взагалі, на вас рівняються ваші підлеглі, члени ваших команд, ваші однопартійці. І тому
я хочу просто вас закликати, щоб наступні, ну, внести пропозицію, щоб наступні засідання міської ради був маленький пункт, чим допомогли, що зроблено, ну, на превеликий жаль, війна. А ще найкраще, то я і вас, Олексій Павлович, і вас, Василь Сафронович, запрошу в спільну поїздку з радістю. Я з вами поїду, поїдемо, подивимося, як там хлопці. І я переконаний, що після цього ми всі разом будемо допомагати набагато більше. Я зараз хотів би кілька позицій від громадської ради. Перше, ми надали лист на ім'я міського голови. Ми вивчали ситуацію в комунальному підприємстві «Стоматологічна поліклініка номер 2». І вивчили інші документи інших комунальних підприємств. І внесли пропозицію в листі. Ми побачили, що положення не однакові, трудові угоди не однакові, і є можливість, що призначивши один раз людину на посаду керівника, постійно ця людина може бути довічно керувати комунальним підприємством, яке по суті підприємство є надбанням громади міста. Тому ми внесли пропозицію і закликаємо депутатський корпус Чернівецької міської ради долучитись до розроблення типового положення, де зробити одне положення для всіх комунальних підприємств і так само уніфікувати трудові угоди з можливістю відкликати за неналежне виконання своїх обов'язків керівниками. І ще ми попросили всі наступні призначення керівників даних установ проводити на прозорому конкурсі, однозначно з формуванням конкурсних комісій, в першу чергу з депутатського складу Чернівецької міської ради. І будемо дуже вдячні, якщо ви таку ініціативу підтримуєте. Я вважаю, що прозорість і правильний підбір професіоналів піде тільки на користь і розвиток нашого міста Чернівці. Ще я хотів поінформувати, що у нас на минулій сесії я був присутній, у нас є гарна кандидатура Олексій Павлович. І я думаю, що і люки будуть ремонтуватись вчасно і взагалі буде порядок. Це Андрущак Володимир Іванович, кандидат від громадської ради. Ми не боїмося цієї відповідальності на посаду начальника житлово-комунального господарства. Крім цього, ми буквально днями від громадської ради внесемо пропозиції 5 представників від громадськості, яких просимо, будемо просити включити до складу виконкому. В цьому виконкомі дуже багато громадських діячів виявили себе як люди, які знаходять правильні рішення, унеможливлюють схеми, махінації, і чим більше буде людей з громадськості, волонтерів, учасників АТО, людей справедливих, які хочуть, щоб все працювало, скажімо так, так як повинен працювати міський апарат Чернівецької міської ради і структури міської ради. Тому ми внесемо 5 пропозицій кандидатур і будемо раді, якщо їх підтримують. Дякую вам за увагу. Будь ласка, шановні колеги, переходимо до розгляду питання про розгляд звернень фізичних та юридичних осіб щодо надання земельних ділянок постійне користування. Прошу проект рішення за основу. 43 питання. За 29 рішення прийнято. Будь ласка. Комісія з питань економіки, підприємництва, інвестицій та туризму. Пункт 1. Надати фотофіксацію. Запитання, шановні колеги. Наступне. Пункт 6. Фотофіксацію. Ще робили на сесію? На цю сесію робили фотографію? На цю сесію, так. Яка перенесена? На цю сесію. Про плавні слово. Так. Пункт 6. Надати фотофіксацію. А
що тут поцьому? Пологовий будинок, вулиця Рівненська. Бешлей Володимир Васильович. Шановні колеги, на адресу комісії і сесії міської ради надійшло звернення від Української православної церкви, які мають бачення, громада релігійна має бачення щодо будівництва там відповідно реабілітаційного центру, вірніше будинку дитини з храмом. Є прохання зняти це питання і доручити створити комісію з вивченням можливості будівництва якраз цієї споруди і розгляду питання релігійної громади по суті. Щоб комісія вивчила, зустрілася з представниками релігійної громади, з представниками пологового будинку, так само міська рада, депутатський корпус, щоб ми прийняли по цьому питанню, по цій земельній ділянці зважене рішення. Пропозиція поставити на голосування. Прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. А яку комісію створюємо? Тож ж земельна довивчає питання релігії, пологових будинків і всього іншого. Да, Бешлей Володимир Васильович. Олексій Павлович, я свідомо, якщо ви звернули увагу, сформулював зауваження зняти, створити комісію з вивчення питання саме будівництва цього центру там. Не зняти на довивчення щодо використання, а зняти саме по суті в розгляду питання релігійної громади. Тому що... Ласка, наступне, прошу. Пункт 11. Надати фотофіксацію. Брязко Андрій Федорович, зауваження комісії. Є запитання? Так, є. Нема. Бешлей Володимир Васильович. Володимир Бешлей, фракція «Рідне місто». Я так розумію, комісія просила показати фотографії для того, щоб зорієнтуватися саме, де знаходиться ця земельна ділянка і чи вона є забудованою і як її вона використовується. Ця земельна ділянка використовується для обслуговування багатоповерхових житлових будинків, повністю є забудованою і знаходиться вона за туристом, готелем, це ОСББ «Сонячний острів». Згідно земельного кодексу Сонячний острів ОСББ звернулося з проханням надати в постійне користування цю земельну ділянку, тому я прошу підтримати зауваження виконавчого комітету і проголосувати пункт 11.2 в редакції надати цю земельну ділянку для обслуговування ОСББ. Дякую. Будь ласка, шановні колеги, пункт 1, наступний, зауваження виконавчого комітету. Зауваження виконавчого комітету. Пункт 11.2 проекту рішення викласти в такій редакції. Надати об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку «Сонячний острів» дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою Героя Майдану 186А, БВГ 188-190А, БВГ площею 1,4376 га постійне користування для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури. Код 0210. Да, будь ласка, Максимюк Василь Сидорович. Будинками зрозуміло, а скажіть, будь ласка, що мається на увазі під об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури? Я розумію, але я хочу, щоб ви сказали, підтвердили ці слова. Комерційні об'єкти, які знаходяться у цих будинках. Це не підпадає до торговий комплекс проспекту? Ні. Це не це? Ні. Перший ТЖ. Будь ласка, Бабюк. Все, тоді не зрозуміло. Все, Сидорович, це будовано, пробудовані комерційні приміщення на перший поверх нашого мікрорайону. Але я не розумію, чому ви зараз сказали про те, що можна в тому тільки гектар і... 40
01-43-76. А загальна площа яка? Загальна площа чого? Тому що ви розумієте, що ми розбагатство це тільки в тих межах, яких забудовних брати з мене ділянки. Тому що у нас там є тільки під будинками, в центрі, в середині квадратів, 4 будинки квадрати, в середині дитячі площадки під ними. Суто тільки і два проїзди між будинками, у нас є 9 будинків. Два проїзди між будинками саме наші. Бо там, що там дитя, дитя. Тут є один, тому я сказав збирати. Бешлей Володимир Васильович. Шановні колеги, тут в рішенні, в проєкті рішення якраз є пропозиція департаменту в пункті 1.1 надати 60 соток. Це одна сформована ділянка. І проблема в тому, що департамент вносив редакції відмовити в наданні якраз площею гектар 40 соток. Тому наша пропозиція, пропозиція виконкому в даному випадку надати також цей гектар 43 сотки в обслуговування для ОСББ. Так як воно фактично сформовано по кадастрі і як воно використовується. Вона не сформована, що вона нас. Буде сформована, вона ж була. Фактично там є сформована ділянка по межах забудови. Там немає вільної землі. Чому департамент відмову підготував? Відмова була підготовлена, враховуючи попереднє рішення сесії, яким проводився поділ цієї земельної ділянки забудовника Галактики. І дві земельні ділянки були зараховані до земель запасу міста як проїзди. Проїзди, так? Проїзди, так. Рішенням сесії так було визначено. Як проїзди? То ці проїзди включаються в цю земельну ділянку. Тоді ви можете закривати? Так. Ну а як? Як всюди? Будь ласка, Олег Вечерин. Неправда. Це проїзди, коли був детальний план. Надайте слово Антоніну. Але це сквозник. Я не кажу, що сквозний, я кажу, що це є проїзд. Але я сказав проїзд. Він міжбудинковий так. Проїзд. Ці проїзди, які є міські, вони навіть не беруться. До речі, я хотіла просто сказати, там же є чітко обмежено, що не встановлювати шламбами, не закривати, не прикривати. Є в проєкті рішення чітке обмеження. Цю територію, ще коли були райради, ми ходили до Андрія Анатолійовича, щоб нам дозволили ставити сміттєві баки і прибирати цю територію. Нам дозволили її прибирати. Ми її прибираємо аж до гіпербуду, аж до заправки, постійно за свій порт. Ми не хочемо тої земельної ділянки, ми хочемо під своїми будинками, під дитячими майданчиками. Я чи нічого? Сорокан, Любов Григорівна. Дивіться. Дивіться, Антоніна Іванівна, Віталій Миколаївич, значить, ви рекомендуєте ОСББ, відмовляєте їм 1,43, так? А рекомендуєте їм 0,83,32. Так, це під будинками. Що? Під будинками. Це під будинками? Так. Без проїздів. А ви як хочете? Під будинками, правильно? Під будинками. Хвилиночку. Оцих 0,83, 82,32. Сюди входять ці майданчики, це все, оці 80 соток, вони входять? Це 1,23. А вони входять там 1,43. Майданчики входять в цю площу? Майданчики входять, не входять проїзди. Вони входять проїзди, а якщо не проїзд? А? Що ж проїзд? Олеві,
Маркевич, Аліна Анатолійовна, будь ласка. У вас давно включений мікрофон. Є питання, тобто виходить, що ми знаємо, ну, цей округ відомий. Там є, якщо не помиляюся, 3 квадрати. Біля гіпербуду проїзд лишається і за сонячним островом, де зараз ведеться будівництво, проїзд лишається, вірно? Тільки ці два проїзди, які між оранжевим і червоним таким. Жовтенько-червоним. Між будинкові проїзди. Інше питання, чи ми вже говорили, тому що так поставало по Герою Майдану 172. Тобто, якщо ці два кусочка землі фактично відходять у ОСББ, чи ОСББ буде їх за власний кошт ремонтувати? І перше, я знаю, що там було перекриття. Були скарги від мешканців. Ми вже ремонтували, ми зібрали 340 тисяч мешканців ОСББ, за свій кошт ремонтували цей шмат дороги, зробили його фактично. Там його не було, там було тільки щебня. Засипане і зенитом. Ми за свій кошт зробили цей шмат дороги. І міжбудинкові проїзди також за кошти ОСББ ми заасфальтували. Перекриття там немає, там свої гребці. Ні. Шабану я думаю, це я скажу, третє рішення. А навіщо ОСББ ці два проїзди, чому ви зараз? Тобто фактично ми всім надаємо ОСББ під будинками. У чому питання стоїть ваше? Це є приклад, як потрібно господарювати на відведенні своїх земельних ділянок і будинків люди утримувати. Будь ласка, шановні колеги, прошу голосувати. Да, пропозиція виконавчого комітету. За 27 рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Доповнити проєкт рішення пунктом, який довивчено комісією. Пункт 12. Щодо затвердження проєкту землеустрою земельної ділянки по вулиці Драгоманова Михайла, 16, площею 0,0530 га, з метою формування земельної ділянки комунальної власності територіальної громади міста Чернівців. Пропозиції комісії відмовити, запропонувати Департаменту економіки об'єднати земельні ділянки в одну ділянку під адміністративною будівлею та гаражем. Заперечення, Департамент економіки. Будь ласка, прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Проєкт рішення в цілому, будь ласка. За 28 рішення прийнято. Про розгляд звернень юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців щодо надання земельних ділянок в оренду, поновлення договорів оренди землі. Є заява, повідомляю про конфлікт інтересів у проєкті номер 44, пункт 16, депутат міської ради Ткачук ЮМ. Прошу проєкт рішення за основу. Будь ласка, Ткачук Юрій Михайлович, мікрофон. Заявляю про конфлікт інтересів, питання 44, пункт 16. Будь ласка, прошу проєкт рішення за основу. За 28 рішення прийнято. Олексій Павлович, по комісії спочатку? Ну давайте, да, по... Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Пункт 2. Зняти на довивчення. Будь ласка, прошу голосувати. За 17 рішення не прийнято. Наступне, будь ласка. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Пункт 3. Зняти на довивчення. Будь ласка, прошу голосувати. За
За 21 рішення не прийнято. Наступне, будь ласка. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Пункт 5. Надати фотофіксацію. Прошу. Наступне. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Пункт 19. Зняти на довивчення. Будь ласка, прошу голосувати. Наконечний, Ігор Юрійович. Всім доброго дня, Ігор Наконечний, Народний контроль. Яка аргументація по 19 пункту? Бешлеєв Володимир Васильович. Фотографії, якщо можна, що є. А більше немає фотографій, ось це? От, залишіть, будь ласка, це. Шановні колеги, йде мова про земельну ділянку, яка знаходиться на розі Героїв Майдану і вулиці Щербанюка. І зараз внесена пропозиція щодо здійснення поділу цієї земельної ділянки з тим, щоб більша частина цієї ділянки перейшла в подальшому для обслуговування ОСББ під ті будинки, які вже збудовані, ну і інша частина земельної ділянки для того, щоб продовжити будівництво. Питання в чому? Річ в нас виникло, що забудовник, який здійснював будівництво цього фактично житлового комплексу, мав зобов'язання щодо знесення будинків на вулиці чи по вулиці Героїв Майдану. Ці будинки не знесені і вони знаходяться якраз на тій території, яка має відійти під обслуговування ОСББ. Виходить, якщо ми приймаємо це рішення, то забудовник не виконав зобов'язання і це питання лишається незакритим і навантаження лягає на міський бюджет, на територіальну громаду, на ОСББ, на всіх нас. Тому для того, щоб якраз розібратися в цій ситуації, наша була пропозиція зняти на довивчення, щоб підняти якраз питання щодо зобов'язань забудовника по цій земельній ділянці, тому що там ті будинки, погодьтеся, їх треба, да, і рішення є там щодо. Так само питання стоїть по розширенню дороги вулиці Червоноармійської, хто її мав розширити, забудовник чи громада. А оскільки це питання, воно з 2007 року тягнеться, то відповідно необхідно і підняти первинні документи, договори для того, щоб повністю і об'єктивно розглянути цю ситуацію. Будь ласка, Володимир Васильович. Доброго здоров'я. Будинки, які підлягають знесенню, не попадають в межі, які в межі земельної ділянки, які відносяться до ОСББ. А наразі практично там 90% вже заключені договори про відселення мешканців. От в даному будинку якраз є квартири, які будуть передаватися відселенцям. А можете показати схему ділянки, схему поділу цієї ділянки, як воно є вже? Будинки знаходяться за межами цієї ділянки. Вони взагалі знаходяться, ну, звичайно. Межі Червоних ліній вулиці. Але виходить, що забудовник, передавши, ну, здійснивши поділ, передасть ОСББ, а своє зобов'язання якби не виконав. Ну, я розумію, що забудовник зацікавлений зменшити, ну, сплату орендної плати за цю земельну ділянку в міський бюджет. І ОСББ зацікавлено отримати ділянку, але нам потрібно для територіальної громади разом спільно з забудовником вирішити питання щодо
оперативного знесення тих будинків, тому що будинок стоїть, ОСББ функціонує, і дорогу на Героїв Майдану до Щербинюка потрібно розширювати. Я в цьому році, я абсолютно погоджуюсь, ми так само зацікавлені в знесенні даних будинків, і в найближчій часті будинки будуть знесені. Уже є рішення про відселення мешканців. Ми зацікавлені не менше, ніж громада, в тому, щоб відселити і знести будинки. Будь ласка, пропозиція. Наступне, проєкт 19. Пункт 19. Пункт 19. Зняти на доручення. Житлобудинок. Прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Пункт 23. Зняти на довивчення. Будь ласка, прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Наступне. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва, пункт 29. Зняти на довивчення. Прошу голосувати. За 23 рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Я прошу ще зняти пункт 13 проекту рішення з розгляду в зв'язку з поданою заявою. Там перейшло право власності на нерухоме майно. Пункт 13. Бешлей Володимир Васильович. Так як нас інформували на комісії, ми внесли зауваження, а зауваження не було проголосовано. Це на Героїв Майдану. Земельна ділянка фактично була вільна на момент засідання комісії. Нас би так проінформували. А яке там майно зараз є? Вільне. А? Ділянка не забудована. Ну, будинку багатоквартирного там немає зараз. Дивіться, з 2000 якого року ще? Це зараз про який пункт мова йде? Пункт 13. 13? Ні, 13 я прошу знати, перейшло майно. 13, так, добре, 13, нема. Прошу голосувати. Надійшла заява? Так, я почався про 19, так. За 31 рішення прийнято. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Доповнити проєкт рішення пунктами, які довершені комісією. Пункт 35. Щодо поновлення товариства з обмеженою відповідальністю «Гамма АПІ» договору оренди земельної ділянки по вулиці Богдана Хмельницького, 66А. Для будівництва, обслуговування будівель торгівлі, обслуговування торгового павільйону з легких конструкцій. Будь ласка, прошу голосувати. Пропозицію, на що ми голосуємо? Спочатку проєкт рішення, правильно? То, що було. А потім пропозицію комісії. Будь ласка, прошу голосувати. 35, це який? 35 пункт. Це ці, які були зняті попередньо. До вивчення комісією зараз. 44 питання, пункт 35. Це рекомендація. Ми зняли на довивчення 35 до ці пункти. По 35-му зауважень комісії нема. Прошу, 35-й проєкт рішення. Правильно, без в тій редакції, які воно йшло на сесію. Будь ласка, прошу голосувати. З
За 30 рішення прийнято. Наступне, 36-й, в редакції, яке йшло на сесію. Прошу голосувати. Є пропозиція відмовити. Ну, голосуємо спочатку це, потім комісію. Прошу голосувати. Бешлей Володимир Васильович. Будь ласка, прошу ставити на голосування в редакції рекомендації комісії. Після довивчення. Ну, ми це обговорювали. Є, іде проєкт рішення. Ви знімаєте його на довивчення. Він іде в редакції на дати. Комісія довивчає і вносить свою пропозицію до сесії – відмовити. Тому ставлю на голосування. Перше – редакція, яка йшла на сесію, а після того – зауваження комісії. Ні, Олексій Павлович, так не було до цього моменту. Це в редакції комісії. Якщо не підтримається пропозиція комісії, тоді ставте… Будь ласка, пункт 36 – відмовити, запропонувати звернутися за дозволом на тимчасове користування окремими елементами благоустрою. Пропозиція комісії, да. За 23 рішення прийнято. Пропозиція 37-38 пункт. Зауважень комісії не було після довивчення, зміни, точніше, формулювань. Прошу голосувати. За 27 рішення прийнято. Будь ласка, Бешлей Володимир Васильович. Я прошу повторно поставити зауваження комісії щодо зняття на довивчення пункту 2, 2 і 3 проєкту рішення. Будь ласка, прошу голосувати. Другий пункт зняти на довивчення. За 24 рішення прийнято. Третій пункт зняти на довивчення. За 24 рішення прийнято. Бешлей Володимир Васильович. Віталій Миколаївич, прошу по пункту 2-3 пояснити, тому що на попередній сесії воно йшло в редакції відмовити, пройшов якийсь час, і ви вносите в редакції на дати. Який пункт? 26-3, 26-4. Яка ситуація? Як... Да, і покажіть схему земельної ділянки. Нам попередньо було надано матеріали, в якій була відсутня інвентарна справа цієї земельної ділянки. І коли надали нам повторно цю заяву, була надана інвентарна справа, і на тій ділянці іншій є теж нерухоме майно. Яке? Його не було. Вентиляційні шахти є на земельній ділянці, є вентиляційні шахти, і вони є у свідоцтві про право власності на майно і є в інвентарній справі. Тому нам це питання було знято і зараз іде в цій редакції. Ну а як, ну як вони там з'явилися? Тому що ну ж попередньо. Я не знаю, як з'явилися. Вони два місяці тому не було тих вентиляційних шахт, хоча будівля вже більше 10 років стоїть. Покажіть, будь ласка, схему земельної ділянки. Де, щоб депутати бачили. Ось. Тобто два місяці тому йшло відмовити, тому що там нема майна. Тому що не було надано нам інвентарну справу. Шановні колеги, враховуючи цю ситуацію, прошу пункт
26.3, 26.4 зняти на довищення. Тому що є, ну, насправді, по тих фотографіях, які я бачив, то, то виглядає на бомбосховище, а не на вентиляційні шахти. І так само потрібно розібратися, яким чином за 2 місяці там з'явилося майно і право власності на то майно. Тому прошу зняти це, ці пункти на довивчення. Прошу голосувати, шановні. 26.3, 26.4. За 28 рішення прийнято. Проект рішення в цілому. Да, Максимюк Василь Сергійович. Пункт 2, пункт 3. Перший по Филиппа Орлика 1-3, площею 0-0-3, ну 3 сотки. І по Герою Майдану 92. Тут є майно власні чи цивільні земельні ділянки? По другому пункту є майно. Є майно. Так, по другому, а по третьому ділянка ще не забудована. Будь ласка, Продан Василь Сафонович. Шановні колеги, якщо дійсно там по Пилипу Орлика є майно, є просто переход власності, ну, то, мабуть, це, немає. Це поновлення договору. Просто поновлення договору. Але є майно, так? Є майно. Ну, то треба, ну, відхилити наше зауваження, переголосувати. Треба вже проголосувати. Прошу голосувати. Ну, давайте тоді. В редакції поновити. Бешлей Володимир Васильович. Просто, коли ми вносили пропозиції щодо зняття цього питання до вчинення, у нас є сумнів щодо цільового використання саме цієї земельної ділянки відповідно до того, як воно прописано в цьому рішенні. Ви це знаєте, це земельна ділянка на в'їзді вона по вулиці Пилипа Орлика зліва. Тут написано, що автомагазин, автозапчастин. Ну, там зовсім інше цільове використання по справді. Ну, так як мені відомо, можливо, ми члени комісії. А яке там використання сьогодні? Автомагазин і автосервіс. Це оце, так? Автосервіс, так. А, ну все, тоді це автосервіс. У нас не було, так. Прошу поновити пункт другий. Прошу голосувати. За 25 рішення прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка. За 27 рішення прийнято. 45-й проєкт рішення, є заява депутата Осадчука Василя Івановича, повідомляє про конфлікт інтересів при розгляді рішення номер 45, пункт 41. Осадчук, будь ласка, мікрофон. Шановні колеги, доброго дня. При розгляді цього питання хочу заявити про конфлікт інтересів в пункті номер 41. Прошу проєкт рішення за основу. Ілюк Андрій Робертович, будь ласка. Андрій Ілюк, фракція «Свобода». Прошу, будь ласка, повернутися до формування порядку денного та включити звернення щодо ухвалення антиолігархічного пакету законів. Проснувся. Ну, як це? Ну, до чого це зараз? Поставте, будь ласка. Давайте хоча б закінчимо це питання, яке ми вже обговорюємо, і потім будемо повертатися. Поставте, будь ласка, мою. Прошу, 45-й за основу проєкт рішення. Поставте, будь ласка. В порядку надходження пропозиції. Перша була моя пропозиція, 45-й за основу. Будь ласка, прошу голосувати. За 21 рішення не прийнято. Про повернення до порядку денного, будь ласка.
25, рішення прийнято. Будь ласка, Іллюк Андрій Робертович. Прошу, будь ласка, включити в порядок денний проект рішення про звернення міської ради до Верховної Ради щодо ухвалення антиолігархічного пакету законів та проект рішення про звернення до Державної архітектурної будівельної інспекції України щодо перевірки законності містобудівних на проспекті 114В та розглядати ці два звернення наступними. Будь ласка, прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Шиба Олександр. Шиба, але ж тільки повернулися до формування ще порядку денного. Прошу так само включити до порядку денного, там розглянути в кінці сесії питання, яке розглядалося на позаминулій сесії, стосовно будівництва на вулиці Рівненській 7, Глобус 2020 здійснює ціле будівництво житлових будинків, і мова йде про будівництво згідно генерального плану дитячого садочку, розглянути питання щодо попередньої згоди будівництва цього садочку і передачі її в комунальну власність, створення відповідної робочої групи. Будь ласка, прошу голосувати. За 22 рішення прийнято. Порядок денний в цілому. Ковалюк Богдан Іванович. Христовська, шановні колеги. Раз ми повернулися до порядку денного, прошу включити два проекти рішення, які були раніше зняті на попередній сесії. Про надання згоди на прийняття комунальної власності територіальної громади міста Чернівці інженерних мереж від ЖБК Набережний квартал 1, Набережний квартал 2. Це одне рішення чи це два окремих рішення. Будь ласка, прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Ставте питання. Ставте питання. Наконечний, Ігор Юрійович. Будь ласка, наконечний, Ігор Юрійович. У мене питання щодо глобусу 2020 Рівненська 7. Там ми внесли в порядок денний, а можна обґрунтувати, щоб Олександр Михайлович Шиба обґрунтував. Там же ця ділянка була під палац спорту, наскільки. Ні, це трошки інше. Це інше земля. Ми включили в порядок денний, ми будемо обговорювати. Це пояснює, там фотографії. Будь ласка, порядок денний в цілому. Бешлей Володимир Васильович. Є пропозиція розглядати ці всі питання, які ми включили після 63-го питання. Порядку черговості. Ну, бо ми не визначили черговість. Щоб... Ні, шановні, визначили. Шановні колеги, ну якщо там є звернення, ну це просто, ну да, ні, там вже обговорюється. Ну, по-рівненськи зараз це буде... Да, а питання, які там... Тоді пропонуйте кінець. Черговість. Тоді... Так, визначили. Ілюка питання зразу, а всі решта в кінець. Все. Порядок денний в цілому, прошу. Зараз подивимося, хто лікар. Я усі пав ще одну там записані вони. Продан Василь Софрон. Шановні колеги, рішення прийнято. У мене, в принципі, запитання до керівника юридичного управління. А хіба може керівник юридичного управління ставити якісь питання, вносити в порядок денний? Будь ласка, Олександр Михайлович. Згідно попередніх доручень, юридичне управління було виконавцем цього проєкту рішення. Ну, виконавець, ти виконавець, а як ви можете вносити в порядок денний? Ну... Я пояснив свою позицію. Якщо не влаштовує, так є, що яка проблема. Будь ласка, шановні. Будь ласка. Шановні колеги, прошу. Іллюк Андрій Робертович, про антиолігархічні докорінні зміни. Прошу.
шановні чернівчани, 3 квітня у Києві відбулася акція опозиційних націоналістичних партій «Свобода» Національного корпусу правого сектору, на якій були висунуті вимоги до влади щодо виконання фактично своїх обіцянок кожного того чиновника і керівника держави, який сьогодні є, які давалися перед виборами. А саме ухвалення антиолігархічного пакету законів. Тому прошу, будь ласка, підтримати за основу і в цілому. Будь ласка, проєкт рішення за основу і в цілому. Да, Греков Сергій Анатолійович. Христос Воскрес, доброго дня, шановні колеги, шановна президія, шановні чернівчани. Я особисто підтримую дане звернення, але це можна розцінювати як репліку, Андрій Робович. Я просив би вас на майбутнє, на перспективу. Якщо є проєкт рішення, то роздавати їх кожному депутату, адже кожен голос враховується, а нам на фракцію дали всього-навсього 2 проєкти рішення. Дякую. Економія. Будь ласка, прошу голосувати за основу і в цілому. За 23 рішення прийнято. Наступний проект рішення. По фракціях покажіть, будь ласка. Демократія. Будь ласка, наступний проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати по проспекту 114. За 26 рішення прийнято. 45 проект рішення за основу. За 24 рішення прийнято. Яриніч Михайло Федорович, 15 хвилин перерва, прошу. За 25 рішення прийнято. Наступне. Пункт 53. Надати фотофіксацію. Будь ласка. Наступне. Пункт 58. Зняти на довивчення. Прошу голосувати. За 27 рішення прийнято. І пункт 69 зняти на довивчення. Будь ласка, прошу голосувати. За 29 рішення прийнято. Комісія... секундочку. Одне зауваження, запитання. Володимир Васильович, у нас сесія розпочалася в кінці березня. Сьогодні середина квітня. Комісія, проекти рішень були опубліковані за місяць до сесії березневої. Півтора місяці. Чим займається ваша комісія і ви як голова, що ви не можете довивчити питання? І зараз просто пачками їх знімаєте на довивчення. Бешлей, дайте слово. Олексій Павлович, на відміну від вас, члени комісії не були на тиждень на морі, там, чи де ви там були, пропали. Всі працювали над питаннями, які знімалися на довивчення сесію міської ради. Відповідно, засіданням і розглядалися матеріали. Дякую.
ні про що. Будь ласка, наступне. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Доповнити проєкт рішення пунктами, які доручені комісією. Пункт 75 щодо поновлення лекції Івану Мілітійовичу договору оренди земельної ділянки на проспекті Незалежності біля будинку володіння номер 125 для обслуговування збірно-розбірного металевого гаража. Пропозиції комісії надати поновити в оренду до 01.08.2018 року департаменту містобудівного комплексу запропонувати орендарю іншу земельну ділянку для перенесення гаража. Прошу голосувати. Так. Так. Олевич Аліна Анатольовна, будь ласка. Шановні колеги, питання постає в чому. Ми в минулому році проголосували за створення робочої групи по перенесенню гаражів на проспекті Незалежності 125. Зараз там ведеться будівництво нового житлового будинку. Відповідно, підприємство погодилося зробити благоустрій цієї території. Цей гараж, наскільки відомо, тому що мешканці зустрічалися з забудовником, який хоче облаштувати цю відпочинкову зону в цьому районі. Насправді, Лека живе, якщо не помиляюся, на проспекті, а гараж здається в оренду. Але питання навіть не в цьому. Ми не залишаємо людину без гаража. Ми просто хочемо знайти якесь інше місце, щоб перенести, тому що там дуже багато. Там є 5 гаражів, з яких, якщо не помиляюся, 3 взагалі вони користуються ними. І вони просто стоять. А на цій території немає ні дитячої площадки, ні якогось майданчику, ні лавочок. Тобто хочеться це облаштувати. Питання розглядається в комплексі. Тому ми продовжуємо на такий термін, тому що вирішити питання з іншими гаражами – перенести їх всі разом. По цьому питанню? Сорокан Любов Григорій. Шановна Ліна, я з вами абсолютно погоджуюся, але ви знаєте, ми маємо бути милосердні по відношенню до інвалідів. Якщо там інвалід першої групи, куди ми можемо перенести його гараж? У мене є це плітки. У мене є пропозиція, треба знати точно, чи він користується, чи не користується тим гаражем. Якщо людина інвалід, треба зустрітися. Якщо він користується, ми не маємо куди його переносити. Ну що, на носилках його будуть заносити? Тому що кажуть, що не користується, тому що комусь щось мішають. У нас інваліди кров всім мішають. Дорож Володимир Ілліч. У нас є прохання до громадської ради звернутися до суб'єктів господарювання. 76 питання. Це пункт 76, 45 питання. Це 75. Я знаю. Але в зв'язку з тим, що за 2 тижні там майже остаточно закінчить судові розгляди, раз міська рада продовжувала, ну, тобто відклала це питання до... Прошу ще до рішення суду, до наступного, це 76. Зараз підійдемо. Чекайте, ми ще 75-те не розібрали, не путайте. Так, шановні колеги, будь ласка, прошу голосувати пропозицію комісії. Надати на рік. На півроку, так. Да. І перенести гараж. Прошу голосувати. Пропозиція комісії на скільки? На півроку, до 08 місяця. 1.08.18 року. Ну, 4 місяці фактично. Треба вияснити до того, чи то дійсно інвалід людина. І... Інвалід, ліквідатор, ЧС, перша категорія. Чи він користується? Ну, якщо, Любов Григорівна, ну, якщо ми надаємо на 4 місяці, приймаємо сьогодні рішення, це означає, що через 3 місяці чи через 2 людина має написати заяву, звернутися знову до департаменту про продовження договору оренди, таке інше. Тоді на рік. Або даємо на рік, або... Будь ласка, Бешлей Володимир Васильович. Оскільки по цьому питанню було звернення мешканців, які бажають і бачать на цьому місці дитячі майданчики, інший благоустрій, для того, щоб враховувати цю ситуацію, що це дійсно інвалід, і щоб не вносити відмову, тому була рекомендація комісії дати час 4 місяці департаменту для того, щоб розглянули питання щодо знаходження іншої ділянки. Якщо не буде іншої ділянки, то ми через 4 місяці повернемося і продовжимо на той термін, який або інші якісь рішення приймемо. Я вважаю, що відмовляти цій людині не можна зараз, а визначити термін, за яким ми вивчимо це питання разом з департаментом і запропонуємо, можливо, інший варіант вирішення цього питання треба. Сорокан Любов. У нас є положення,
ручним керуванням, то ми надаємо біля будинку, де він живе. Діючи згідно 134 статті, теперішній вже новий. Теперішні такі ділянки в оренду надаватися не можуть. Це все ж робиться, щоб ні інвалідів, ні хворих. В оренду, а продовжуємо поновити договори? Поновити можемо. Можемо поновити? Поновити так можемо. Це ми поновимо. Так? Будь ласка, прошу голосувати. Пропозиція комісії, але є пропозиція надати в оренду до 01.08.18 року. Без... Поновити. І поновити, так. Да. Без пошуку іншої ділянки. Бо тоді департамент не може винести рішення. Всі чекають секунду. Зніміть з голосування. Правильно? Будь ласка, прошу голосувати. Ну, ви поки що розбираєтеся з інвалідом, а департамент потім винесе на рік, на два. Да, будь ласка, Олевич Аліна Анатолійовна. Олексій Павлович, створена робоча група, не питання тільки не в цьому одному гаражі, пояснюю для всіх депутатів. Питання в 5 гаражах фактично на цій території. Робоча група створена в минулому році, якщо не помиляюся, в листопаді. До сих пір, на жаль, тут немає директора департаменту, неодноразово я вже про це говорила, що де документи по гаражам, то ж РЕП не дає, то не збираються, то ще щось. Це так працюють ваші підлеглі, це по-перше. Але зараз, щоб не створювати прецеденти, людину не залишати без нічого, тому що ми чекаємо відповіді якихось там. Є пропозиція продовжити йому до серпня місяця і все, але з знаходженням за цей час іншої земельної ділянки робоча група повинна знайти інше місце перенесення всіх цих гаражів, на які є документи. Ніхто ні в кого нічого не забирає. Ви неуважно лишіть моїх підлеглих в спокої. Ви би краще уважно їх слухали, що вони говорять. Ми не можемо надавати, згідно чинного законодавства, сьогодні нові земельні ділянки під гаражі. Інваліду, не інваліду, не можемо. В іншому місці. Тут ми можемо поновити. В іншому місці надати не зможемо. Будь ласка, прошу голосувати пропозицію комісії. Продан Василь Сергійович. Продан Василь. Шановні колеги, я звертаючись до працівника департаменту, скажіть, будь ласка, є така підстава, як обмін земельної ділянки? Це підстава для безконкурсного надання земельної ділянки? Ну, є, ви, може, не знаєте, ви так мовчите, таку паузу зробили. Є, можна робити обмін земельної ділянки без конкурсу. То тут, по суті, і йде мова про те, щоб обміняти їм земельні ділянки ці. Тому така можливість існує. Просто чи хоче департамент її використовувати? Василь Степанович, щоб обміняти, треба спочатку сформувати земельну ділянку. Шиба Олександр Михайлович. У нас було в практиці питання обміну земельної ділянки, воно пов'язувалося, як правило, з якимись чинниками, що стосується певних суспільних потреб, конфліктних ситуацій тощо. От в такому випадку сесія визначалася щодо підбору земельної ділянки, дійсно формування її окремим рішенням за департаментом територіальної громади, після того зміна предмету договору. А скільки у нас це рішення проходило, нагадайте? Це... Дві каденції міської ради. Одне дійсно досить довго проходило. От. Ну, але так, якщо брати формально, до півроку така процедура буде тривати, тому що перше рішення – це дозволити департаменту сформувати іншу земельну ділянку, підібрати, ну, звичайно, знайти місце, а вже після того, тобто, якщо формально, юридично, так, можливо, але для цього цілий ряд питань не вирішити. Будь ласка, прошу голосувати пропозицію комісії. На 4 місяці і перенести в інше місце. Будь ласка, прошу голосувати. За 28 рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Доповнити проєкт рішення пунктом 76 щодо надання Сологору Василю Васильовичу земельної ділянки по вулиці Максимовича, 16А, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі оздоровчого комплексу з кафе-баром. Це по 76-му.
Повторіть, будь ласка, Володимир. Будь ласка, у нас є прохання до закінчення судового розгляду. Я думаю, що це до наступної сесії. Відкласти це питання, щоб вже було остаточне рішення судів. І тоді спокійно законний власник отримує. Будь ласка, Бешлей Володимир Васильович. Шановні колеги, за вашим дорученням це питання знімалося на доручення на попередній сесії. Комісія розглянула ті матеріали і прийнято рішення, що підстав не приймати рішення в тій редакції, яке запропоноване департаменту, немає. Згідно земельного кодексу, ми маємо надати земельну ділянку під майном в тих самих межах і на тих самих умовах, фактично, які були в попереднього власника. Попереднім власником, в даному випадку, був банк, від якого перейшло майно. Але для того, щоб питання було все-таки об'єктивно розглянуто, я би просив надати слово двом представникам, оскільки ця ситуація... Нам в попередній сесії виступав одна сторона, інша не була представлена. На комісії в нас ми заслуховували і одного, і другого. Будь ласка, прошу, представники зацікавлених сторін. Шановні депутати, хочу сказати по цьому питанню. Минулу сесію воно розглядалося до моменту розгляду справи в суді, по суті. Так от, 30 березня було рішення суду про те, щоб відмовити Клименку у задоволенні його позову. На підставі того, що людина, яка, за його словами, так дуже хоче захистити свої права, з 6 засідань з'явилася на 5. Тобто Клименко пробує всілякими методами затягнути час, не дати нам можливості користуватися цією земельною ділянкою. Пробує ввести вас у ману стосовно того, що він не власник майна. Клименко не власник майна з 2012 року. Ми купили приміщення у банку і до цієї людини нічого не маємо. Хочу наголосити, що Клименко неодноразово себе зарекомендував як людина, яка, які дії якої розбігаються словами, так як банально заборгованість перед водоканалом в нього становить 38 тисяч гривень. Да? Тобто людина, в принципі, не платить гроші, в принципі, намагається будь-якими методами обдурити всіх, хто там пов'язаний особисто з ним. Також хочу наголосити на тому, що позов, який там Клименко вказує, що він подав до суду, я вам як раз сказав, що можна подати 10 позовів, можна 10 разів звертатися до суду і 10 разів щось доказувати. Але це не доводить того, що позиція Клименка є законною. Депутати, прошу проголосувати це питання, оскільки воно знімалося до вирішення справи в суді. Справа в суді вирішена. Також у мене на руках є витяг з реєстру, який є єдиним доказом права власності, де вказано, що арешт з майна знятий. Тобто на даний момент власником майна є Салгор, жодного обтяження по майну не існує. Все. Будь ласка. Шановні депутати, ніякої заборгованості у мене по водоканалу немає, та як в мене свій колодець там викопаний, на який є всі документи. Є зараз апеляційна скарга, в суд я не з'явився один раз. Я їхав на допит в Київ, в Києві відкрита кримінальна справа по шахрайству і підробці документів. Є зареєстрована апеляційна скарга сьогодні в апеляційному суді. Прошу вирішити це питання, пускай прийме суд правдиві і законні, на законних основаннях. Продано, Василь Сафонович. Ні, я відмовляюся. Так, вони подали, я вибачаюсь, подали позов в суд на 25 квітня, щоб суд прийняв рішення, щоб мене лишити земельної ділянки. Прошу до вирішення в судовому порядку відкласти цю справу, так як вони подавали позов, а не я подавав. Будь ласка, 76-й, прошу голосувати. В редакції тій, що була. Надати. Припинити Клименка, надати Салову. Я Клименко. Це було моє майно, і я це все будував. Суд неправдиво, банк неправдиво продав. Вони перепродали борг всього 400 тисяч гривень по акту передачі. Скажіть, будь ласка, чому не шкодують по ньому?
Не було компаньйона. Один. Будь ласка, прошу голосувати. Так, да, я прошу надати місяць часу мені. За 26 рішення прийнято. Не надали вам місяць часу. Да. Продан Василь Сафронович. Шановні колеги, шановні власники, приміщення попередні, там, теперішні, там, майбутні. Насправді питання по землі, яке зараз прийнято, воно ніяк не впливає на ваш спір. Якщо ви відсудите своє майно по суду, це так само ми вам повернемо земельну ділянку. Це ж не значить, що ми передали її у власність. Земельна ділянка закріпляється за майно. Тобто, якщо буде рішення суду на вашу користь, що це ваше таке майно, то так само ми вам переголосуємо питання по землі. Тобто це не пов'язані речі, наприклад, там ваш спір в суді і рішення по землі. Буде ваше майно, буде ваша земля. Я розумію, ну є довідка в мене від 13.04 з БТІ, де становить саме площа становить не 277, а 544 квадратних метри. Значить, тоді надати по половині ту земельну ділянку. Вони мають власність тільки 270 квадратних метрів, а є майна 544 квадратних метра. Як воно може надаватися їм земельна ділянка? Частка, вони частка. Ну, звісно, частка. У них 39% частки. Роман Чишин, Андрій Анатолійович. Решта майно побудовано самочинно. Тут є документ. Самочинне майно, і на нього немає права власності. Да. Роман Чишин. Василь Сафроновичу, я хотів сказати наступне. Ви розумієте, у вас якісь різні підходи двоякі. Я пам'ятаю, є у нас вулиця Яська, кондитерська фабрика, де є підприємці, також повикупали частками майна. Де саме ви і земельна комісія наполягали на тому, що коли буде рішення суду, от тоді ми дамо підприємцям земельні ділянки в оренду. До сих пір вони не сплачують ніхто в казну. Більше того, 1,7 гектар ви будівельні компанії на ті території, ви все-таки з вашого одобрямця пішло. То скажіть, будь ласка, сьогодні ще така сама ситуація, то чому ви від одного забрали, передаєте другому, а як, раз так, це має бути однаково, Василь Сафронович? Якщо на місяць дати, нехай би розібралися судовою, суд прийняв рішення, ми тобі проголосували. Та як ви одним кажете суди, а в другому нема судів, як це так? Порішалю. Ну, да, я не тільки так, будь ласка. Андрій Анатолійович, я хочу вам повідомити, що по реєстру власником є лише ми, є одна частка майна, немає жодних часток. Єдиним доказом права власності є витяг з реєстру. Я вам зараз можу дати витяг з реєстру, де вказано, що ми один власник. І ніяка довідка написана, не знаю ким, не може бути, я не підтверджує право власності на це майно. На минулій сесії, коли ми розглядали це питання, виступав керівник юридичного управління і сказав, що дійсно, поки є судові тягнини, поки мав, щоб ми відложили. Керівник юридичного відділу ознайомлений з питаннями, всі документи він бачив, можемо заслухати його думку. Не ознайомлювався. Будь ласка, Бешлей Володимир Васильович. А вже проголосував, звісно. Дозвольте, будь ласка. Шановні колеги, насправді дуже шкода чоловіка, пана Клименка, що він став заручником фактично банку. Ви взяли кредит, його не змогли погасити, у вас забрали майно, і це дійсно дуже прикро. І як мені відомо, з тих матеріалів, які нам надали, у вас банк його забрав ще у 2012 році. Це майно. З 12-го року. Вам треба судитися було з банком. І за ці фактично 5 років можна було аж до Європейського суду пройти. Зараз ми маємо ситуацію з законно, добросовісно набувачем майна. І сесія пішла вам перший раз на зустріч і зняла на місяць на довивчення до рішення. Пан Андрій, сесія пішла вам дійсно на зустріч, і комісія пішла, і зняли ми питання на довивчення на місяць, щоб було розглянуто питання в суді по суті. Рішення першої інстанції прийнято.
Є питання по суті. По суті, в рішенні судді написано, що з шести раз вас не було п'ять, ви не з'явилися. Ми розуміємо, що судова система у нас така, що можна йти до судового, до Європейського суду. Але у нас законних підстав не надавати новому власнику немає. Дякую. Тому рішення правильне і законне. Те, що виніс департамент, воно відповідає Земельному кодексу. Шановний мер, я прошу на місяць відкласти це рішення. Довершення питання по суті. Ваш мотив важко, докладіть вертик, якщо ви можете. Проголосували, вибачте, нема змісту переносити. Можу поставити на голосування, перенести на розгляд наступної сесії. Прошу. Олексій Павлович, просто раз переносилось, ну, особа не ходить на суд, вона не захищає свої права. Будь ласка, прошу голосувати, шановні колеги. Шановні депутати, на місці. За 13 рішення не прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка, прошу голосувати. Та не прийняли рішення. Прошу, проект рішення в цілому. За 31 рішення прийнято. 46-й проєкт рішення про затвердження проєктів землеустрою щодо зміни цільового призначення. Будь ласка, за основу. За 28 рішення прийнято. Будь ласка. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Пункти 6 та 7 зняти на довивчення. Це Гагаріна 64 і Гагаріна 66. Зміна цільового призначення земельних ділянок під комерційне призначення. Прошу голосувати. А в зв'язку з чим знімаємо? Пашлеєв Володимир Васильович. Шостий і сьомий, так. Це дві ділянки поруч, приватні ділянки. Так. Аргумент є той, що це земельні ділянки знаходяться при в'їзді в місто, це брама фактично в наше місто. І бачення, що там буде будуватися, як там буде будуватися, ні в кого немає. Ні в архітектури, ні в земельщиків, тому це перед кільцем, так. Це перед кільцем. Тому ми пропонуємо зняти на довивчення, виїхати туди разом з архітектурою, земельщиками, тому що ця земельна ділянка ще знаходиться в сувній зоні. Тому раз. І друге питання, що це земельна ділянка власна, і ми попереднього дозволу на зміну цільового призначення не давали. Тому це питання потребує уважного вивчення. Дякую. Будь ласка, прошу голосувати. Роман Чишин, Андрій. Володимир Васильович, я з вами згідний, бо згідно закону, власник земельної ділянки подає заяву в департамент, і якщо воно відповідає генплану, зонінгу і таке інше, значить вони дають дозвіл, і ми тільки сесії затверджуємо. Це так воно йде, це процедура законна, і воно так йде. А скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день йде затвердження зміни, і якщо ви кажете, там дійсно сувна зона, і я пам'ятаю, що піднімали питання щодо забудови того кільця, як ви кажете, що це брама міста, питань немає. Але це всі питання щодо будівництва. Може, вже тоді буде, коли буде надавати департамент дозвола на будівництво або на розробку якоїсь документації. А на сьогоднішній день йде тут чисто по зміні цільового. Тут не ставить сьогодні питання будувати, що там буде. Як ми зміни цільового, значить, прийшов до вас, зазвичай. Ні, я просто на свою думку. Прошу голосувати, шановні колеги. Це власне земельний день, то й можна зробити. За 25 рішення прийнято. 13-й надати фотофіксацію. Комісія з питань бюджету та фінансів, пункт 13, надати фотофіксацію.
Проект рішення в цілому, будь ласка. За 30 рішення прийнято. Будь ласка, Маклович Назар Михайлович. Доброго дня всім, шановні депутати, шановний Олексій Павлович. Прошу повернутися до розгляду проєкту рішення про розгляд електронної петиції щодо встановлення скульптури Пресвятої Богородиці. Будь ласка, про повернення. Скільки разів? А це у нас було додатково з голосу вносили. Не тікаємо. Яке воно у нас шло? Який номер? Про повернення до питання про розгляд електронної петиції щодо встановлення скульптури Благовіщення в парку Шевченка. Прошу голосувати. Максимюк Василь Сидорович. Шановні колеги, ми повинні це питання розглянути, воно вже навіть не можу сказати, скільки разів вносилося на розгляд сесії, але хочу пригадати єдине, що, мабуть, власне, в зв'язку з розглядом цього питання нами були проголосовані зміни до статуту міста, якими передбачено встановлення будь-яких пам'ятних знаків виключно через громадські слухання. Тому я закликаю колеги не порушувати статут міста, а дотримуватись повністю регламентних документів, за якими ми працюємо, і вносити це питання на розгляд сесії виключно після розгляду топонімічної комісії, архітектурної ради та громадських слухань. Будь ласка, про повернення до питання. Прошу голосувати. За 21 рішення не прийнято чи прийнято? Не прийнято. Повторно прошу голосувати. За 19 рішення не прийнято. Наступний проект рішення номер 47. По фракціях покажіть, будь ласка. 47. Зауважень не було, прошу за основу і в цілому. 47 проект рішення. Голосування. За 32 рішення прийнято. Про розгляд звернень членів садівничих товариств. Да. За основу 48. Бешлей Володимир Васильович, тільки що проголосували за основу в цілому. Я прошу повернутися, шановні колеги, до 47-го, тому що є в залі чернівчанин, який вже третю сесію проходить за своїм питанням, яке є в пункті 47-му. Можна я поясню? Давайте спочатку повернемося. Прошу повернутися. Будь ласка, за повернення до питання. Прошу голосувати. Зараз, я не йду. Нема 47-го. 43-й. Давайте розуміємо. 43-й. Я поясню. Будь ласка. Прошу повернутися там. Прошу. Про повернення прошу голосувати. 47. До 47. Да. Повертаємося до розгляду питання номер 47. Що? Є пропозиція повернутися до його розгляду. Будь ласка, прошу голосувати. Дякую.
За 28 рішення прийнято. Будь ласка, Віталій Миколаївич. По 43 пункту підготовлений проект рішення щодо відмови Цуркану Мірча Михайловичу у задоволенні його звернення щодо поділу земельної ділянки за адресою вулиці Боянівська, 24. Підготовлений проект рішення такий тому, що ділянка дана не сформована, вона не перебуває у власності даного громадянина і взагалі немає об'єкта поділу. Немає що ділити. Це зараз земля комунальної власності. Ділянки сформованої немає. Будь ласка, Бешлей Володимир Васильович. Ну, як нема ділянки, якщо людина живе вже більше... Є закріплена інвентарною справою, так, я розумію, але немає сформованої, Володимир Васильович, немає що ділити. Шановні колеги, це чернівчанин. На цій земельній ділянці знаходиться його житловий будинок. Частина. Частина житлового будинку. Тому потрібно надати дозвіл на складання проєкту відведення у власність земельної ділянки. Тільки всім співвласникам будинку. Ну, у них є окремі входи і будинок. Це одна поштова адреса, Володимир Васильович. Тобто, можливо це зробити, це... Якщо буде окрема поштова адреса. Бачите, ви вже знов бюрократичні якісь, видумуєте... За квартири? Перепони. Насправді було декілька комісій, всі ми там були вже по 5-6 раз. І бачили, що це окремий будинок з окремим входом. Окрема будинки зблоковані, то це так. Але це окремі будинки. Окрема поштова адреса. Прошу надати слово пані. Будь ласка, Мірчо. Прямо адресу, тоді да, може окремо приватизовувати землю. Я не знаю, я... Скільки більше питали? Запропонуйте ви чи? Ну, я можу сказати. 54 питання, пункт. Христос Воскрес, шановні депутати, шановні ведучі. От у мене є законні документи на 61 соту частку будинку володіння, яким я користуюсь 40 років. З 78-го року так случилося, не по моїй вині, ну так случилося. Я продав 39 сотих часток, кімнату і коридор, Харовський. Харовська через 24 роки зробила самовільну добудову і якимось чином здала в експлуатацію цю самовільну добудову і мою власність. І свідоцтво права власності їй виписали на весь будинок. Тепер вона перепродує тупкалам. Цю тупкали зносять цю квартиру номер 2, так скажемо, цей кусок. І Харовські роблять уже самовільне будівництво, її роблять уже мені 42 частки, а її 58. Тепер зносять, вона перепродує і зносять цю квартиру 2 і будують двохетажний будинок на 146 квадратних метрів, гараж там, танк заїде і залазять мені у город. Побудували на мою хату, усе мені поламали. Тепер що самовільно залазять мені в город, яким я користуюсь 40 років і плачу налоги. Пан Городенський у 98-му році, коли я пішов на пенсію, зняв з мене плату за 61 частку земельної ділянки, це 00366 га. Все. Тепер ці сусіди мені погрожують, і при тому свідоцтво права власності Харовської не зареєстроване державою. Я хату в експлуатацію не здавав і мені не треба, тому що міська прокуратура це досліджувала. І Харкевич є така там спеціаліст, не знаю хто вона, складала цей акт, використала мої персональні дані, використала мої персональні документи на мою хату.
і паспорт, і номер ідентифікаційний, усе повикористовувала і брехню написала в акті, є він. Мого підпису в акті нема, тільки Харовської. І я про це нічого не знаю. Аж коли перепродала, то де вона, як скаже, то де я це дізнався, іначе бігати вже 14 років, з 2005-го я бігаю прокуратурами. Ці сусіди постійно приміняють силу, постійно мені вгрожають, я до них не заліз ні на один міліметр, кілька комісій було. Мене чомусь заставляють поділитися земельною ділянкою Ступкало, і все буде в порядку, щоб я тільки дав згоду, а вони все там своє зроблять, що їм треба. Люди добрі, я ніде, сесія міської ради рішила розібратися з цим усім зданням хати в експлуатацію, бо я не здавав і нема підписів. Розібратися. Городенський відмовив, і депутатська комісія була зібрана, але половина було людей, 16 чоловік, 8 було. Мені не дали навіть сказати слова, нічого. От у мене є державна реєстрація мого майна, 61 частка. Та як може бути у Тупкало 58 часток, а у мене 61? При тому у куплі-продажі змінено то, що вона купила, мою всю хату купила, і ще написано якісь дерева. Не знаю, чого змінено, як в свідоцтві так написано, тут так. От я відстаюю своє. Люди добрі, йдіть подивіться, хоч складіть. Пані, приходила комісія, Бешлії, оба депутати скликали комісію. Приходить комісія на чолі з головним архітектором міста. Її головні, ті, ну, хто в комісії був, посилають мене на кладбище, кажуть, нащо вам земля, дайте їм землю. І навіть не подивилися хоч в один документ. Це може підтвердити вам Бешле. Він був, Володимир Васильович, він був на цій комісії. Федорук, від рішення міської ради, від рішення, я був три рази у нього на прийомі, від рішення міської ради за 2005 рік відмовився від підписі. Він сказав, дайте до суду, я це не знаю, навіть не знаю, хто підписував це, і мокрі печатки стоять. Він сам мені лично на прийомі це сказав. Що мені робити? У мене нема грошей, я пенсіонер, я 20 років вже знаходжуся на пенсії. Що мені робити? Я звертаюся. І всі підписи в акті прийняття хати в експлуатації, крім Бережанської, 5 підписів підроблені. І чому там написано Харкевич, як в оригіналі акта, Харкевич нема. А вона своїм рукою написала Харкевич. Це може навіть була десь Сірман тут, вона мені пояснювала. Десь Сірман Наталя Васильівна була, не знаю, нема вже її. Вона це мені пояснювала колись і давала цей акт. Акт підроблений, весь підроблений. Дитина на 2005 рік школяр у комісії стоїть. І тепер написано, що Цуркан і Харовська дали цю акт рішати, що вони предоставили хату комісії, рішати, що прийнято. А Харкевич каже, що комісії не було. Дійсно, ні в мене, ні в того не було. Є показання Харовської, навіть у мене є у досудовому слідстві. Тепер досудове слідство, видно, чимось не понравилося, дійшли до того, що підписи підтвердили, що це недобрі підписи, не цих людей, і ці люди відказуються від цих підписів, закривають це діло. Я звернувся до Бурбака, от за третє число, от я дав людині, за третє число є, що не обґрунтовано, та я. А юрист Баланецький міськради, насуждає мені, ви писали ці заяви. Ну подивіться, де ці заяви, я не знаю, я навіть документів не здавав на хату в експлуатацію здачі. Кримінальна справа порівняна. Тому я прошу вас, дайте мені віддільний номер, відгородіть мене від цих сусідів, раді Бога. Ідіть подивіться, як сусіди по 2,5 метри забори поставили від них. Бо вони в забори тої поклали і людям виросли
коли до третього етажа вірус літує, закрили хату, люди вже з ними не сваряться, сусіди, а построїли забор 2,5 метри. Що хоча від мене? Мені угрожають. І угрожають тим, чому я звертаюся до вас. Мені угрожають тим, що кажуть, дайте нам цього кусок 58 часток землі, бо якщо ми здамо, вони, Верховний суд не дав їм здачу хати в експлуатацію, бо якщо ми здамо хату в експлуатацію, ми будемо мати 90%. І лізуть битися, обіжають мені жінку, лиють грязну воду на жінку, тупкалі ці родня, це три жінки, от вони зібралися і самовільно набудували. І департамент їм сказав привезти, дав розпорядження привезти до первоначального стану будинок привезти і штрафував їх. Вони нікому не підкоряються. І пише міліція, і всі пишуть, що вони нікому не підкоряються. Вони нічого не можуть зробити. Іду до суду. Суд то закриває, то не хоче мене слухати. У них сильний там Кривцов адвокат. І щось роблять таке, що я нічого не розумію. Я нічого не розумію, люди добрі, 14 років я ходжу, не сплю. Ви перші розглядали ще при Ющенки мої документи у... Валерій Чернович, вибачаюся, що, але ви перші сусіди сказали, що це брехня, це не може так бути. Ви мене підтримали, ви сказали, що не може. А що мені робити? Ви вже всі знаєте це. Сорокан, Любов Григорій. Що мені робити? Людина загнана, вигнана, вірніше, з свого будинку і загнана, хто вам сказав, на кладовищі йти? Хілько, команда Хілько сказала, на карту. Конкретно, хто сказав? Конкретно, ні, серед неї. Тут далеко не смішно, шановні, ну не смішно, розумієте? Була Харкевич і цього... Чиновник, який приходить на прийом до людини на подвір'я, каже, що вам пора на кладовище. Слухайте, серед них, серед цих п'яти жінок, був молодий хлопець. Не знаю, як, я не спитав його фамілію. Я не спитав. Но є серед цієї комісії молодий хлопець. Це ж можна підняти комісію. І відповіді мені на це нема. Лише прийшли, подивилися, поділіться, дайте кіко їм, а ми то все зробимо, вам на кладбище надо. Михайло Міржу, дивіться, ви ходите на сесію вже, напевно, скільки... Я ходжу, добиваюся, бо я боюся, що мене... У мене нема вже власності, у мене лише законні документи. Усі документи на них переписані. Послухайте, ми вам співчуваємо. Я хочу сказати, що ви вже ходите більше на сесію, як дехто з депутатів. Ви молодець, що ви приходите до нас. Ми душею з вами, ми хочемо вам допомогти. Так зробіть, що ви ж і признали. Чекайте, не перебивайте, бо зараз не буду нічого робити. Ну нащо? Дивіться, шановні колеги депутати, відмовляють, але просто зараз, якщо ми надаємо, то нам треба... Відправляємо в суди ще на 10 років, Мірчу Михайловичу. Яку площу нам треба вказати? Тут ж у проєкті рішення не вказано, яка площа. 0,366. Я це хочу уточнити. От, 0,0. Я вам даю документи. Треба, я вірю. Я вам даю 0,036. При тому, ці документи підтверджені державною службою, нотаріусом підтверджені, чим хочете. Є порушення закону, ви самі бачите. З тої сторони будували, як хотіли, що хотіли, то робили, рішили дійсно. І всі разом відправлять вас на кладовище, якщо ми вас не підтримаємо. То хай Бог борони, я пропоную, можливо, це рішення наше, ну, не знаю. Але я все-таки пропоную надати Цуркану Мірчу Михайловичу 0,366, я більше не прошу. Це моє. Це без подію. Прошу голосувати пропозицію Сорохан, Любов Григорій. Надати 0,036 га. 0,0366 га. 366 га, точно. Будь ласка, прошу голосувати. Але тоді дивіться. Це 61 сота частка. Валеночку, тут є написано щодо поділу земельної ділянки. Ми просто йому надаємо усю земельну ділянку. Всю власність. Усю. Моя власність переписана на Харовського, а потім на Тупкало. Бешлей Володимир Васильович. Моя хата переписана, сараї мої, туалет переписаний.
Дивіться у документ. Пане Мірче, нагадайте, пане Мірче, нагадайте, будь ласка, первісно загальну площу земельної ділянки. Там 6 соток, здається. Земельна ділянка 20 на 30, 600 квадратних метрів. 6 соток. Є там 4 сотки лишніх. 4 метра лишніх. Пан Мірче емоційно розказав всю історію за 40 років. Коротко хочу узагальнити. На цій земельній ділянці 6 соток, де він спочатку її отримав, побудував будинок, частину будинку він продав. І зараз на цій ділянці 6 соток є сусіди, з яким в нього конфлікт, який триває вже багато років. Людина хоче поділити подвір'я пополам і відділитися від своїх сусідів і відповідно мати земельну ділянку для обслуговування будинку. Зараз ми не можемо сказати чітко, яка площа за паном Мірчою, яка площа за тими сусідами, але це має зробити відповідна проєктна організація, яка має сформувати проєкт поділу земельної ділянки. Вже цей проєкт поділу з точними площами до нас потрапить на сесію, тоді ми вже будемо по суті приймати рішення. Спочатку ми даємо спочатку дозвіл, шановні колеги, зараз, і тоді пан Мірче з цим дозволом йде в проєктну організацію, потім йде в Держгеокадастр, проєктна організація погоджує, потім відповідні інші служби і вже саму технічну документацію погоджує межі на, відповідно з сусідами. Якщо сусіди не погоджують, йде на конфліктну комісію. І вже в результаті ми маємо друге рішення прийняти про затвердження саме площ поділу. Тому підтримую пропозицію Любови Григорівни щодо надання дозволу на поділ, але прошу не уточняти площу, тому що це буде некоректно. Дякую. 40, Любов Григорівна, будь ласка. Ви взяли цю цифру 00366. З документів 39 часток я продав. Лишилося 61 сота. 61 сота відповідає 00366. Все, зрозуміло. Тепер тоді, дивіться, дивіться. Колеги, від Городенського все. Є документ, що він мене звільняє з оплати, бо я вийшов на пенсію за 00366. Є документ офіційний. Тому я пропоную орієнтовною площею, не вказуємо точну площу, так як пишемо, а там вже при замірі події орієнтовною площею 00366. Так, не може сусіди бути 58, у мене 61. От державна реєстраційна служба. А там уже прийдуть проєктанти і розберуться. Тепер мені дали дозвіл дали у міській раді комісії, щоб я в оренду взяв. Мені казали не брати. Але той Рідько сказав, як не ще при Михайлішині, бо Михайлішин і Рідько були на місці. Сказали, як він не хоче в оренду, то найбігають йому по городі. Там і все, і що хочеш, бігають. Ну нема життя у мене там. Ну дайте мені відгородитися. Ставлю на голосування пропозицію. Усі, слухайте сюди. Усі документи у Тупкало і у Харовської, ні одного нема документа законного. Я прошу вам голосувати. Все підроблено. Романчишин Андрій Анатольович. Шановні колеги, чесно, мені дуже шкода цю людину. І дійсно, якщо були механізми, і зараз підказують, що треба було зробити поштову адресу або ще щось інше, я не розумію, чому тоді ви скільки ганяли років, ви бігали туди-сюди. Я хотів просто зауважити, що якщо я не бачу тих документів, не знаю, що там є і таке інше. Є пропозиція. Наскільки я розумію, Віталій Миколайович Іванческов каже, ми надаємо зараз земельну ділянку. Там два будинки, окремо стоячі, потрібну адресу. Щоб не прийняти рішення, людина прийшла і з тими документами нічого не могла зробити. Віталій Миколайович, ваша пропозиція, яким чином? Я почув, що от є, що треба зробити окрему адресу і вже конкретно надавати по цій адресі. Я хочу розуміти, щоб щось поділити, треба має бути об'єкт. Віталій Миколайович, правильно говорить, має бути зареєстрована в системі земельна ділянка, і туди ми її ділимо. Що ми ділимо, якщо її немає в системі? Ми зараз емоційно приймаємо рішення, Мірче Михайлович звідси виходить і через місяць приходить до нас знову. Ми знову дивитися. Так треба прийняти те, щоб розумне правильне рішення. А поділять мене, якщо чекайте, а свідоцтво права власності в неї.
Будь ласка, шановні колеги, прошу голосувати пропозицію Сирохани. От законна, дивіться, законна реєстрація. Я бачу. Будь ласка, прошу голосувати. Що ви робите? За 28 рішення прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка. Що, що ви мені радите? Що мені робити? Чекати витяг з рішення. Чи ви поможете мені? Будь ласка, прошу. Проект рішення в цілому. Забирати витяг з рішення. Бо я вже не знаю, що мені робити, у мене грошей нема платити. За 26 рішення прийнято. А це наробили посадовці. Скрипа, Ромові. Будь ласка. Олексій Павлович, прошу надати слово мешканцям ОСБ по вулиці Кочубея, 33А. Будь ласка, Анна Будей, прошу. Все прийняли, чекайте витяг з рішення. На трибуну. Посуньтеся, так. Побачимо. Я... Волі, як вони зайняли міської ради землі? Як вони зайняли? Мірчо Михайлович, розберемося. Все, щасливо. Доброго дня. Я голова ОСБ Кочубея 33А. І, тихіше, будь ласка. Присутній голова ОСБ Кочубея 33Б і мешканці наших двох будинків. Значить, нам 10 квітня відключили газ. Відключили по якій причині? У нас був витік газу на подвір'ї, у нас знаходиться газова установка. Викликали аварійну службу, вони приїхали, зробили свої справи, просто розвернулися і поїхали, не пояснивши нам, ну, чому не підключили газ. Коли стали їм дзвонити, вони сказали, що нам потрібно підписати договір про обслуговування газових мереж. Коли ми це все на наступного дня почали вивчати, значить, виявилось, що ну, ми були на прийомі навіть у Віктора Горди, нам пояснюють, що ми маємо підписати договір і оплачувати так, як ОСББ, і оплачувати ремонт оцих газових установок. І це ШРП, стоїть, яке стоїть на подвір'ї, нам склали акт. Балансової належності газових мереж і хочуть цей акт віддати в нашу власність. Ой, я вибачаюся, ШРП віддати в нашу власність згідно цього акту. Значить, по цьому питанню вже була нарада у міській раді. Було запитання до головного інженера, чому вони це ШРП не беруть собі. Так і пояснили, тому що вони не хочуть понести фінансові втрати. Тобто вони ці фінансові втрати хочуть повісити на два будинки. ОСББ не може підписати цього акту, тому що ОСББ не є споживачем газу. Споживачем є окремо кожна квартира, яка має прямі договори, і ОСББ не є балансоутримувачем. Тобто тут виходять отакі от розбіжності. Але ми до сих пір будинки сидять без газу вже цілий тиждень. Так, у нас немає спеціаліста, який буде обслуговувати. Це як ми можемо собі просто взяти газ. І причому ця газова установка така стара, що, як виявилось, сказав інженер Чернівцігаз, що вона не обслуговувалася десь 10 років. Тобто 10 років ніхто не міняв там клапана, нічого не робив. І зараз вони хочуть повісити це на нашу відповідальність. Тобто не тільки фінансову, а відповідальність, якщо там щось станеться, якщо не зірветься, якщо буде витік газу, як таке може бути? Ми... Ну, от, зрозуміти правильно, на якій підставі вони нам приписують ту газову установку. Вона не стоїть на балансі ОСББ, тому що баланс, ОСББ не балансоутримувач. Значить, немає документів, які вони не надали нам документи, які, до яких видно, що це була навіть установка нашого забудовника, розумієте? 10 років вони, скажімо так, використовували її, транспортували газ, брали з нас за це гроші, а тепер хочуть, щоб ми її ремонтували за свій рахунок і брали на свій баланс. І по їхніх словах, така газова установка коштує 100 тисяч гривень. І, ну як нам бути? Ми сидимо без газу, ми просимо вашої допомоги якось вплинути, створити робочу групу, так, щоб нам включили газ, а потім оці юридичні питання, ми зробимо все згідно законодавства, але нехай вони покажуть, що вони праві, що вони дотримуються цього закону.
Христос воскрес, шановні депутати, шановні Олексій Павлович, Олексій Сафронович. Значить, ситуація по даній адресі відома. В п'ятницю ми зустрічалися у мене з мешканцями і з головним інженером Чернівцігазу. Ситуація неординарна. Пояснюю трошки передісторію. Коли ми почали розбиратися з документами, даний будинок, коли будувався, відповідно проводились відповідні роботи по ШРП. Забудовник по всій логіці мав би одержати технічні завдання, в тому числі від експлуатуючої організації «Чернівцігаз», виконати їх, передати на баланс або СББ, або «Чернівцігазу» і здати в експлуатацію, результатом чого мав бути підключений газ у квартири. Якби цього не було зроблено, люди би газ в квартирах не мали би до цих пір. Насправді ситуація вийшла наступна. Я не буду коментувати, яким чином, як здавалось то ШРП 10 років назад. Я думаю, ми тут, мабуть, здогадаємося, як це відбувалося, але ситуація була така, що людям підключили газ, а отже пункт перший був виконаний щодо введення її в експлуатацію, всі тоді все влаштовували, і технічний стан, і підключення, і так далі, і тому подібне. Після цього Чернівцігаз, ну це не поодинокий, до речі, випадок, така ситуація по всьому місту, протягом 2-3 останніх років направляє листи в ОСББ в частині, назву так, примусового укладання договору на обслуговування ШРП. ШРП, ГРП, в залежності від того, хто, у кого що є на території. Я людям говорив про те, що вступає в дію закон про житлово-комунальні послуги, де говориться про те, що внутрішньобудинкові мережі є власністю співвласників будинку. Особисто я не вбачаю, що ШРП є власністю або є мережами внутрішньобудинковими. Якщо надавач послуг, чи це водоканал, чи це Чернівцігаз, надає послугу до споживачу, до квартири, як в даному випадку, то він повинен, на мою думку, забезпечити технічну можливість виконати свої зобов'язання згідно договору. Натомість було врегульовано, досягнуто, я вважаю, компромісний варіант, що для того, щоб подати газ якомога швидше, співвласникам було запропоновано оплатити поточний ремонт, це в межах 3-3,5 тисяч гривень, на що вони погодилися. 6 копійками – це з технічним обслуговуванням на рік договір туди включав. Ще раз повторюся, проплатити поточний ремонт для того, щоб змінити чи відремонтувати автоматику для негайного пуску газу. Це чув головний інженер, і фактично він з цим погодився. Протокол зустрічі я скидав його голові ОСББ, але коли це дійшло до керівництва Чернівцігазу, за інформацією, яка в мене є, я не говорю, що на 100%, але думаю, що близька до того, керівник сказав про те, що жодних дій не буде вчинятися, поки ОСББ не проплатить, крім поточного ремонту, за технічне обслуговування на рік. Я вважаю це, на мою думку, порушенням в частині і антимонопольного законодавства, і в частині надання послуг мешканцям, у яких є прямі договори. Натомість ми не вповноважені, я про це говорю мешканцям, щодо там вчинення дій по відношенню до приватної структури, а саме там зобов'язати їх вчинити певні дії. Натомість, знову ж таки, в п'ятницю ще на засіданні ми запропонували ще один компромісний варіант, крім того, що мешканці оплачують поточний ремонт, що ми готові будемо прийняти в комунальну власність даний ШРП з передачею на обслуговування Чернівцігазу. Відповідно, Чернівцігаз, який розробляє тариф на транспортування, включає в коригування свого тарифу даний об'єкт, як вони роблять і по десяткам інших об'єктів, які ми протягом там останніх років брали в комунальну власність і передавали на обслуговування. Натомість, ще раз наголошую на тому, що керівник Чернівцігазу зазначив, що дане ШРП в такому стані, навіть при проведенні поточного зараз ремонту, не влаштовує їх для прийняття на обслуговування. Ми виникаємо в ситуації, знаєте, одне ми хочемо приймати, друге ми не хочемо приймати, але газ продавати і реалізовувати ми хочемо всім. І ситуація на сьогоднішній день, наскільки я розумію, не врегульована, тому що ми з людьми спілкувалися буквально годину чи півтори назад. Вони мали зустрітися з керівником Чернівцігазу, тому що це є безпосередньо їхня функція, і тут ми при всьому нашому бажанні вплинути на його дії ми не можемо. Інші частини, в частині того, що там фінансувати за рахунок бюджету ремонт даної ШРП або її модернізація, це згідно бюджетного законодавства це неможливо. Я знову ж таки наголошую на тому, вважаю це обов'язком, навіть не правом, а обов'язком експлуатуючої організації, яка надає послуги в реалізації газу. Сорохан Любов Іванівна. Ви розумієте,
розумієте, вони нас просто шантажують і знущаються. Значить, там були на двері повісені оголошення, на яких написано, що будинку проводиться ремонт і буде газ підключений о 18:00. Коли, да, в п'ятницю, коли їм дзвонять мешканці, вони відповідають, дзвоніть голові ОСББ. Далі мені почали дзвонити з Чернівцігаз і говорити, що у ваших мешканців є борги, нехай вони їх проплатять. Ну при чому тут ОСББ і голова ОСББ, якщо є прямі договори у мешканців, вони мають право самі до них звернутися згідно цих договорів і розбиратися з ними. Хоча, ну як вияснилось, там не такі вже й великі борги, і за ці дні їх погасили. Ну там якісь показники взагалі були намальовані, скажімо, це не має ніякого відношення до цього. Ми прийшли просити вашої допомоги. Наш, значить, депутат нашого округу Анатолій Чесанов, на жаль, він зараз хворий, тому що ми, ну, адекватні люди, але ми вже дійшли до того, що ми просто будемо перекривати дорогу. Ну ви зрозумієте правильно, діти маленькі, нема на чому готувати їсти, нема як митися, як нам бути? Ну ми стали, скажімо так, заручниками ситуації, де тут якісь нестиковки в законах, а нас просто, ну, от поставили таке становище. Сарафан Любов Григорівна. Такі, шановні, це лише початок. Такого майже листа подібного я отримала перед тим, як попала в лікарню, я його толком мене читала. Щось там я маю ще підписувати договора на обслуговування. Дивіться, що виходить. Держава вам провела газ. В Садгорі інша ситуація, люди самі за свої кошти провели газ. Немає різниці, труби наші чи труби державні. І якби не було цих трубів і не було ШРП, то цей чи газ не мав би можливості подавати газ і заробляти кошти. Це їхній бізнес. Так виходить. Якщо наша труба проходить у землі, вони ж нам не платять за оренду нашої труби, по якій вони заробляють гроші. Хвилиночку, хвилиночку. Те, труба там йде на 1.20 м, слава Богу, що 1.20 м ще не облагається налогом. Це в землі. Те, що стосується ШРП, вони знаходяться на території, на поверхні нашої землі. Якої вона також коштує гроші, оренди немає. Тому якийсь взаємозалік, я думаю, міський голова із Горда досить адекватний керівник, сісти, якийсь компроміс ми маємо знайти. Те, що тиснули на газ передати незаконно, і з цього всього почалося, то коли була аварія на Галицькому шляху Сильна, де мікроавтобус, верніше, неоплан, летів газову трубу високого тиску, можеш собі уявити, і там 56 людей, і із них 8 малюють дітей. Я такого крику ще в житті не чула, таких страхів, як люди бояться, що вони зірвуться, живцем згорять. То в мене було перше історичне моє крик, просто питання, з котрого слюсаря зараз кликати, щоб відремонтував це ШРП. Хто? З котрого жрепу? Ми ж нічого не створили, абсолютно. То вони додумалися, раз ми не створили комунальне підприємство, ми не можемо взяти цю функцію на себе, то давайте ми будемо шантажувати, заставляти, щоб вони нам платили за ремонт. То давайте нехай вони нарахують, скільки по наших трубах, скільки вартість нашої труби, і вони качають газ, заробляючи на цьому кошти. І чи сплачують вони оренду за ті ШРП, за оренду землі, яка не мала, це навіть не стовп електричний. Тому питання дуже, і питання серйозне, і питання почалося з вас, а воно піде містом. І піде містом, і ми тоді будемо мати, ми маємо вже велику проблему. Бо зараз, знаєш, якщо людина, от у Садгорі, зокрема, де ми за свої кошти самі все робили, купляли труби, рили землю, купляли все від, до останнього винтика, і проекти. І в кінці, коли мені кажуть, що немає проектної документації, фірма каже, що передала, там не можуть знайти, а ті кажуть, що фірма не передала, в результаті кажуть, що ви знаєте, нема проекту, напевно, щури з'їли. То що ж нам тепер робити, скажіть мені? І я стикаюся кожен день, людина, яка хоче врізатися в свою трубу, яка проходить біля її будинку, мало того, що вони платять, я не знаю, 15 тисяч чи стільки за врізку, в них, крім того, ще 10 круїв ада разом зі мною проходять. Я заключаю якісь угоди, я даю добро на врізку, я приймаю, я ще заключаю угоду на обслуговування. Ну це взагалі виходить з розуму, взагалі якась я не зрозуміла, розумієте? Ми за свої кошти, це не має значення, що ми за свої, вам держава за свої кошти, ну не за їхні кошти, зробила, провела газ, вони отримують за це прибутки, а нас заставляють щось там робити. Ну, розумієте, це питання глобальне, і ну, ми так само думаємо, але що нам робити сьогодні? Розумієте, вони собі можуть просто взяти на баланс ту ШРП і все. Вони не хочуть, тому що вони сказали, що понесуть фінансові втрати. Що нам робити сьогодні? Ми без газу. А до цих пір його хто ремонтував? Ніхто, 10 років ніхто. А він що, аварійний? Ну, був без газу.
Ну, відключили, типу, із-за аварії. 10 років, як побудували, ніхто до нього. А до тих пір хто відповідав за це РП? Ніхто. А Олексій Павлович, не дай Бог, якби там була якась аварія, рвануло, то РП, скажіть, хто би відповідав? У пів району знесе, і тоді всі будуть... Там була одна фірма, і тоді не з'явили питання, то їх подавав на кого заробляти. Коли їх розділили, то їх не дикає питання, що має жити, та фірма, яка утримує на мене. Бо тим платять, а тим... Правильно. Скрипа, Роман, будь ласка. Скажіть, будь ласка, вас заставляли зараз проводити якісь роботи там? Бо відновлення. Дивіться, значить, так, нам виписали рахунок, на рахунок 6 123 гривні. І, в принципі, ну, мешканці навіть хочуть піти на компроміс, ми могли би там скинути гроші, щоб поремонтувати цю РП, щоб нам подали газ. Але ми не хочемо підписувати акт і його брати на свою власність, розумієте? І внести за це відповідальність. А що нам робити ми без газу? Вони газ не включають. Дивіться, як у мене було неодноразово така ситуація була. Мені як забудовнику також приходилось відремонтовувати якусь автоматику або міняти якісь трансформатори, але обов'язково я передавав це на баланс там обленерго або там водоканал, горгаз. Так само. І в даній ситуації ви маєте так само зробити. А те, що казав Володимир Богданович, взяти на баланс міської ради і заключати договір по обслуговуванню з горгазом, це не є правильно, тому що будемо ми платити. Територіальна громада буде платити. Я рахую, що горгаз має взяти на обслуговування і самі себе обслужувати. Ми так і так, і, ну, це було би правильно, тому що це їхня установка, вони не подали нам жодного документа, який би навіть показував. Я вам кажу, як за практику в мене було неодноразово так. Я ремонтував, але потім обов'язково я передавав на баланс. А якщо б ви збудували нову підстанцію там або ШРП, ГРП, то вони б залюбки би взяли на баланс, тому що це нове, і вони би там не втрачали ніякі гроші, брали би гроші за обслуговування. Тому ну, яка пропозиція? Пропозиція... Пропозиція якусь робочу групу створити з участю працівників горгазу. Там, будь ласка, прошу голосувати про таке доручення. Чому не вийшло? Поможе. Ні, у нас є ще керівники, які з Фірташем дружать, я думаю, поможе. Будь ласка, прошу голосувати. Прошу голосувати, шановні колеги. Протокольне доручення створити робочу групу. А що? І сьогодні зберемо за 29 рішення прийнято. З вами на зв'язку будуть, вечором зберемося під кінець дня. Добре, гарно, дякую. А що нам, я вибачаю, що нам робити зараз без газу? Зараз Володимир Богданович ще зараз з городою зв'яжіться, може ви знайдете вирішення до робочої групи. Будь ласка, про припинення договорів встановлення земельних сервітутів. Чекайте, я забуду. Які у нас питання? А? Садівничий, будь ласка, 48 за основу, так? Да? Прошу голосувати. Є заява. За 25 рішення прийнято. Я прошу зняти з розгляду пункт 14 відповідно до поданої заяви. Прошу голосувати. Заяву написали, що там дивиться. За 26 рішення прийнято. Проєкт рішення в цілому, будь ласка. Максимів Василь сюди. А де ми розглядали Білуса на попередніх сесіях? Воно... Все, тоді... Будь ласка, прошу голосувати. Проєкт рішення в цілому. 54. 54.
За 27 рішення прийнято. 49. Про припинення договорів встановлення земельних сервітутів та визнання такими, що втратили чинність окремих пунктів. Зауважень комісії не було. Прошу за основу і в цілому. За 25 рішення прийнято. 50. Про розгляд звернення з товариства з обмеженою відповідальністю «Фармаркет» щодо поновлення договору оренди землі за адресою біля Небесної сотні 21 для обслуговування торгівельного ряду на один рік. Прошу голосувати. За основу і в цілому. Зауважень не було. За 26 рішення прийнято. 51. Про включення земельної ділянки за адресою комунальників 10Б до переліку земельних ділянок, які виставляються на торги. Прошу за основу і в цілому. За 26 рішення прийнято. 52 за основу. Про звернення фізичних та юридичних осіб щодо продажу земельних ділянок. За 24 рішення прийнято. Будь ласка. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Тут є в мене питання пункт 2. Це можливо додатку якогось? Бо в тексті це загальний пункт. Бачлей, Володимир Олександрович. 52. 52. Зауваження комісії. Зняти пункт 2. Це перше зауваження. Тому що є комісія бюджету та фінансів, додаток один. Пункт 2 додатку чи пункт 2 рішення? Якщо пункт 2 рішення, це все рішення. Це загальне. Про земельну ділянку, ви чудово знати на Дзержика, там де є ми. 1-2, будь ласка, зняти на довірку. Додаток 1, пункт 2. Додаток 1, пункт 2. Прошу голосувати. За 23 рішення прийнято. Пункт 50. Проект рішення в цілому 52. За 28 рішення прийнято. 53-й проєкт рішення за основу. Так у нас перерва вже обідня. До якої? До 14.30 прошу голосувати обідню перерву. Сесію продовжимо в четвер. Завтра виконком, в середу там теж багато завтра. Та не зберемося після обіду. Будь ласка, прошу голосувати. Перерва за 14.30. Ні, без обідні не можна. За 23 рішення прийнято. До 14.30. Вас, шановні колеги, прошу реєструватися. 25 зареєстровано. 53 питання. Прошу до основи. Thank you.
За 28 рішення прийнято. Будь ласка. Виконавчий комітет. Бешлей Володимир Васильович. Є пропозиція проголосувати по кожному пункту окремо. Тут цих пунктів небагато, 7, для того, щоб депутати могли визнати. Прошу голосувати, шановні колеги, за дану пропозицію. Тут є заявка інвестора. Приготуємо, Саш. За 22 рішення прийнято. Будь ласка, пункт 1.1, прошу голосувати. За 15 рішення не прийнято. 1.2, прошу. По фракціях покажіть, будь ласка. Замечательний результат. Хоч графіку подивіться. Будь ласка, 1.2, прошу голосувати. За 28 рішення прийнято. 1.3, прошу голосувати. За 29 рішення прийнято. 1.4. За 28. 1.5, прошу голосувати. Можливо, 1.5. Кармелюка, Устима, Кобилиця, Ухяна, Білінського, Вісаріона, Буковинська. Прошу голосувати. За 12 рішення не прийнято. 1.6. Козачка, Добрянського, Кобилиці, Гонти. Прошу голосувати. Будь ласка, прошу голосувати. 1.6. Голосуємо по пункту. По пунктах голосують. За 10 рішення не прийнято. 1.7. За 25 рішення прийнято. 1.8 доповнення було. 1.8, будь ласка. Доповнення було до проекту рішення. 1.8 надати дозвіл департаменту на розробку детального плану території Білоруська, Пруцька, машинобудівників, Ізмайлівська та район річки Пруд. Прошу голосувати. Додатково є. Був додатком, був. За 10 рішення не прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка. В цілому, так. За 27. 54-й. Проект рішення про розгляд звернення благодійної організації благодійний фонд «Форпост Надія». Пропозиція комісії і пропозиція виконкому зняти на довивчення. Прошу голосувати. За 18 рішення не прийнято. Проект рішення за основу, будь ласка. Зняти на довивчення питання. Просто, будь ласка, прошу голосувати за основу. Прошу голосувати.
якої процедури порушено. За 25 рішення прийнято. Проект рішення, пропозиції до проекту рішення. Комісія з питань житла окремо читати чи разом? Та разом, ще раз. Зняти на до вивчення. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Зняти на до вивчення. За 10 рішення не прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка. За 20 рішення не прийнято. Чи є потреба в додатковому обговоренні? Повторно в цілому. За 20 рішення не прийнято. Про звернення юридичних осіб щодо надання дозволів на складання проєктів відведення. 55 питання за основу. За 13 рішення не прийнято. Про розгляд звернень громадян щодо надання дозволів на складання проєктів відведення зміну цільового призначення земельних ділянок. Там школа, садочок, що, Олексій Павлович. Ну, а кого це цікавить, що там школа і садочок? Прошу поставити червоне. Повторно за основу, будь ласка, 56. 55. 56 ми вже розглядали, ні? Будь ласка, 55 за основу повторно. За 15 рішення не прийнято. По фракціях покажіть, будь ласка. Будь ласка, шановні колеги, наступне. 57-й, прошу, проект рішення за основу. За 24 рішення прийнято. Будь ласка, пропозиція. Комісія з питань бюджету та фінансів, пункт 2.12 надати. Ну, це атовець написав земельну ділянку, там ми писали відмову, тому що не відповідність генеральному плану, і рекомендували замінити там, де можна. Я пояснювала на депутатських комісіях, що це на межі, тобто... Земельну ділянку можна в тому районі підібрати, але з відповідним цільовим призначенням для будівництва індивідуального житлового будинку. Ми виїхали на місце і запропонували атовцю. На сьогоднішній день не отримали відповіді, що він погоджується на заміну цієї ділянки. Тому я би просила все-таки дати нам час, щоб ми це врегулювали питання, скажімо, відповідно до законодавства. Не голосувати за пропозицію пана Буреги. Будь ласка, прошу, 2.12. Надати. Прошу голосувати. Ставте на голосування. Я ж пояснила, в чому проблема. За 27 рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Навпаки. Так, комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Пункт 1.1 зняти на довершення. Щось вони то читають. 2.4 надати, я бачу. 2.4, перепрошую, так. 2.4 надати. 2.4 надати, так. Прошу голосувати. Прошу.
За 21 рішення не прийнято. Прошу повторно голосувати. Ви задали це питання в попередній сесії, коли воно дозволили? Так, Максимів Василь Сидорович. Ми всі тоді одноголосно підтримали, ми знаємо, хто це Білоус Дмитро, відомий спортсмен. А від себе особисто хочу сказати, тому що чую якісь незрозумілі думки, ходили по коридорах про те, що ні я, ні члени моєї сім'ї, ні до цієї земельної ділянки ніякого відношення не маємо і не буду мати. Так, щоб зняти всі інсинуації, тому що я на попередній сесії просив підтримати цю людину, Дмитра Білоуса, але чую потім такі розмови, що нібито я маю якесь відношення до цієї земельної ділянки. Тому офіційно заявляю, не маю і не буду мати. Кожен судить в міру своєї розпущеності. Будь ласка, прошу повторно. Будь ласка, Продан Василь Сергійович. Шановні колеги, шановний головуючий, щойно там міський голова сказав чудову фразу, що кожен судить по собі. Всі ми пам'ятають, як він постійно когось в шкурняках звинувачує. Тобто тепер ми чітко розуміємо, що ви судите так само по собі. А стосовно Білоуса, тут таке питання, Василь Сергійович, ми підтримуємо, звичайно, я підтримую. Просто питання, що інколи ми, коли редакція відмовити голосуємо, і ви на минулій сесії тут влаштовували такий, ну, сильний опір такому голосуванню подібному. А тут ви кажете, що попри рішення департаменту відмовити, треба надати. Ми за яким критерієм будемо надавати чи відмовляти, коли департамент відмовляє? Тобто по відомості людини, по чому? По тому футболіст вона чи не футболіст, чи за яким принципом? Будь ласка, прошу голосувати повторно. Щоб... Ви гарно сказали на попередній сесії, ми були перед пасхальними святами. Ось сьогодні день народження, тому давайте голосувати на одному нас і буде на наступному. Будь ласка, прошу голосувати повторно. Давайте відпрекомендуємо. Я обов'язково. За 25 рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Пункт 2.6 зняти з розгляду. Прошу голосувати. За 19 рішення не прийнято. Наступне, будь ласка. Пункт 2.11 зняти на довершення. Прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка. Бешлей Володимир Васильович. Я, шановні колеги, прошу зняти з розгляду пункт 2.1, 2.2, 2.3. От, в зв'язку з тим, щоб, ну, людям не приймати рішення і не давати відмову. Треба розібратися в цій ситуації, тому що це є родина. Вони тут були на прийомі, спілкувалися з депутатами, пояснювали ситуацію. Тому прошу поставити на голосування. Прошу голосувати, шановні колеги. За 29 рішення прийнято. Проект рішення в цілому. За 31 рішення прийнято. 58-й. Про зазвернення Цибульське. Зауважень комісії не було. Прошу за основу і в цілому. За 30 рішення прийнято. 59-те про внесення змін про запровадження обмеженого режиму використання та забудови земельних ділянок в існуючих районах, кварталах міста. Прошу за основу і в цілому. Зніміть, будь ласка, за основу. Будь ласка, скрипера. Так,
Наталія Олексіївна, поясніть, будь ласка. Тому що у нас була зустріч з забудовниками, були і Олексій Павлович, і секретар міської ради, і депутати, і члени виконкому. У нас було тоді, ми якось колективно прийняли рішення, начебто інше, що ми підготуємо інший проєкт. Не в такій редакції. Ну, насправді було не одна, декілька зустрічей. Ну, декілька, там. Ну, багато зустрічей. На тих зустрічах ми пояснювали, що, скажімо, скасувати самі рішення ми не маємо права. На сьогоднішній день зміни внаслідок тих зустрічей які? Ми призупиняємо дію рішення до 1.09, поки не зробимо все те, що ми обговорювали на зустрічах. Тобто розподілимо все місто на детальні плани території, підготуємо одним пакетом. На сьогоднішній день ми призупиняємо дію цього рішення до кінця літа, так, взагалі. Ось, подивіться, пункт 5. Далі. І ще пункт 4.1, там, значить, сказано чітко, що якщо, наприклад, мова йде про будівництво на території, яке мало попередню якусь дозвільну погоджувальну документацію, тобто, як у нас є масив, що, наприклад, частина будинків вже будується, а потрібно завершити будівництво. Значить, тут також є пункт, який прописано, що ці обмеження на таке будівництво не поширюються. Тобто, наприклад, якщо забудова вже ведеться, потрібно отримати містобудівні умови та обмеження на закінчення будівництва кварталу, значить, дія цього обмеження не розповсюджується, тому що попередньо, наприклад, ми зараз говоримо про розробку детальних планів, яку ви успішно не проголосували, а раніше це називалося генеральний план території міста. Тобто, якщо в наявності є така розроблена документація, то містобудівні умови та обмеження будуть видаватися так, як передбачено чинним законодавством. Тобто до вересня місяця, якщо там хтось забудовника планує змінити цільове призначення або отримати містобудівні умови нові на нову земельну ділянку, це ограничує, да, до вересня забудовники не можуть не отримати. Не обмежує, навпаки, не обмежує. До вересня місяця ми діємо по-старому. Не в старому, а в режимі, тобто цей мораторій не розповсюджується. Чому? Тому що на наступну сесію ми все одно будемо підготовлювати ось ці розробки детальних планів території, сподіваємося на розуміння і підтримку такого напрямку роботи. Тобто, відповідно до цього рішення, за яке ви сьогодні проголосуєте, ми вносимо призупинення дії того рішення, яке вносить мораторій на видачу містобудівних умов та обмежень до вересня місяця. Тобто, прошу? Тобто мораторій не діє ні на кого, ні. Тобто на сьогоднішній день, якщо є земельна ділянка і забудовник або людина, яка хоче змінити цільове призначення, він може звертається до нас, так, ми розглядаємо містобудівних умов. Будь ласка, прошу. Якщо ми це голосуємо, так. Відтермінування до вересня місяця, за цей період часу плануємо роботу в тій комісії, яку ми планували в робочій групі, щоб розділити місто на детальні плани території, прийняти одним пакетом і працювати по місту. Це місто ви маєте на увазі? Ну так, так. Так, це правда. Будь ласка, прошу голосувати за основу. Так, як говорилось на нараді. Не до вересня, а до кінця року хоча. Є проєкт рішення за основу, будь ласка. До 31-го? Да. Прошу голосувати. Проєкт рішення за основу. За 12 рішення не прийнято. О, да. Про доповнення переліку дитячих майданчиків в місті Чернівцях затверджено. Олексій Павлович, ремарочку. Да. Якщо ми ці рішення не вплинули, тобто заборона, пан Скрипа, значить, раз ми це рішення не підтримали, то заборона діє. На сьогоднішній день я буду відмовляти, відповідно до попередньо прийнятого рішення, у видачі містобудівних умов та обмежень, якщо такі заходять. Шановні колеги, я маю на увазі відповідно, що буде поповнити бюджет, на розвиток міст, інфраструктури міста буде сплачувати спорту. А як будувати? Як будувати? Це паралізує повністю всю роботу стосовно будівництва. Так проголосуйте за те
рішення, яке ми проголосуйте за рішення, яке ми підготували. Ми винесли рішення відповідно до протокольного рішення, яке піднімав на сесії пан Чесан. Це було протокольне рішення, надане сесії, яке ми виконали, за яке проголосувала сесія. Власне, скрипа Ромео Тітосовича. Шановні колеги, це рішення, цей мораторій не... Ні, є правильно. Чому? Тому що на сьогоднішній день галузь будівництва – це одна з невеликих, небагатьох галузей, які которые на сьогоднішній день ще діє в отраслі. На сьогоднішній день воно поповняє бюджет нашого міста, і, як я говорив, інфраструктуру нашого міста. Тому це не є правильно. Якщо ми боремося за те, щоб розвивати наш міст, інфраструктуру нашого міста, платить якісь налоги, поповняти казну, то це не є правильно то рішення, яке діє тут в мораторії. Тому, уважаємі колеги, я прошу ще раз... будь ласка, прошу, за основу ще раз. Ще раз на голосування, всі прошу. А. Ще раз на голосування. Да. Прошу голосувати. За 12 рішення не прийнято. По фракціям, бач, там нічого дивного не йде, нічого нового. Будь ласка, 60-й, про доповнення переліку дитячих майданчиків, проєкт рішення за основу, прошу голосувати. Так, ми вже не прийняли рішення три рази. Будь ласка, прошу. По майданчиках, будь ласка, за основу по майданчиках, шановні колеги. Я боронь Боже. За 23 рішення прийнято. На сесії доповісти про хід встановлення дитячих майданчиків для дітей з обмеженими можливостями. Будь ласка. Ну це, в принципі, ДЖКГ мало би доповідати, тому що в рішенні було написано закупити... Олександр Крізантович. Маєте що сказати з цього приводу? Ну, я тоді проінформую, бо, можливо, Олександр Хризонтович не знає, але департамент працює в цьому напрямку. Значить, наскільки я знаю, домовилися з молодими архітекторами, які обійшли всі дитячі майданчики, які були в переліку, і вивчали можливість про встановлення придбання цих качель. Наскільки мені відомо, не на всіх прийнятих адресах, тому що, ви знаєте, департамент готував 5 адрес, а прийнято було значно більше. Не на всіх цих дитячих майданчиках можна встановити обладнання так, як було приписано в рішенні, тому що кожна дитяча качеля повинна мати територію обслуговування, бо вона, ну, щоб було безпечно, правильно? Значить, кожна навколо качелі повинна витримати відступи до іншого обладнання. Така робота зараз ведеться, було зроблено фотофіксації, ну, наскільки я розумію, просто ще не зібрана інформація. Тижні назад десь у нас у сусідів в якомусь місці здорова дитина почала гойдатися на спеціальній гойдалці, а вона ж не пристосована для фізично здорових дітей і отримала важку травму. Будь ласка, Любов. Шановні колеги депутати, до мене звернулися мешканці вулиці Хотинської, 3, тому я прошу підтримати протокольне доручення департаменту земельних відносин та архітектури, винайти можливість земельної ділянки вулиці Хотинській, 3 під дитячий майданчик. Прошу голосувати. Прошу підтримати. Він фактично вже там є той майданчик, який батьки вже зробили. Тільки треба вийти подивитися, чи він відповідає і узаконити. І підготуємо рішення на сесію. Прошу. Хотинська, 3. Прошу голосувати. За 32 рішення прийнято. Брязкал Андрій Федорович. Доброго дня, шановні колеги, шановні чернівчани, шановна президія.
Наталя Олексійовна, на рахунок дитячих майданчиків для дітей з обмеженими можливостями. Ви особисто доповідали по цьому питанню на нашій комісії ще в 2017 році. Так. Ви зараз говорите, що зараз питання вивчається. Ну, вже пройшло десь, ну не знаю, напевно, вже півроку чи скільки, в листопаді чи в жовтні в цьому місяці ще було. Яка ситуація? Ви кажете, що це питання довчається. На якій воно конкретно стадії і коли воно буде вивчено для того, щоб мешканці міста могли знати, яка доля цих дитячих майданчиків? Андрій Федорович, ну насправді потрібно уважно прочитати рішення. В рішенні чітко написано, хто за яку роботу відповідає. Управління містобудування та архітектури веде облік дитячих майданчиків. Управління містобудування та архітектури зробило навіть більше. Підібрало відповідне обладнання, яке можна було б, скажімо, влаштувати для маломобільних діток, так? Обговорило це в комітеті доступності з окремими, ну, скажімо, батьками, в яких є такі діти, тому що, ну, скажімо, не такий великий вибір є в Україні, щоб сертифіковане обладнання можна було придбати. І після ось такої роботи ми винесли рішення на сесію. Винесли 5 адрес, тому що ми хотіли поекспериментувати, там не тільки обладнання повинно бути сертифіковане, а й відповідно вимощення, відповідно територія, обслуговування цих качель. На далі робота передається відповідно до рішення в департамент ДЖКГ. Ви мене питаєте, чому не проведена робота, що ще управління і чи я, як головний архітектор, мала зробити? Ну, будь ласка, шановні колеги. Є процедура, правильно? Яка процедура? Не купляю качелі. Завдання яке? Якщо ми почали роботу по дитячих майданчиках, значить не мають бути встановлені, так? Якщо ми просто поговорили, то давайте скажемо, що ми просто поговорили. У мене, наприклад, на окрузі є люди, там і діти є, і люди, які малозрячі, ви всі знаєте. І там не потрібно шукати місця, там є існуючий звичайний дитячий майданчик. І є там можливість, нема можливості, давайте якось, ну, конкретно по адресах. Я не думаю, що у вас там 50 адрес. Ви пропонували 5, хай додали, ми скільки, буквально декілька. На наступну сесію, буквально ще 5 надасте інформацію. Будь ласка, прошу голосувати проєкт рішення в цілому. Так чому я? ДЖКГ займається компанія. Прошу голосувати. Що ще? Швабру купити. За 30 рішення прийнято. Надати фотофіксацію по питанню 61-му, будь ласка. Зауваження, пропозиції до проєкту рішення. Брязкал Андрій Федорович. Поверніть, будь ласка, ще раз на схему, там, Наталя Олексійовна, об'ясніть, що там, у нас будівлі є, чи що там, яка ситуація? Закріплені земельні ділянки, оці червоні квадратики, це є земельні ділянки, надані під садівництво. Яка там ситуація на даний момент? Така, як є на схемі. А фото тих іменно ділянок маєте? Ну, наскільки тих двох ділянок? Там є житло вже, так? Так. Садівничі товариства. Це не тільки в цьому. Не попадають? Чи в цей сквер не попадають? Яка там ситуація? В сквер попадає тільки територія озеленення. Ну а чому вони також виділені? Що чому? Далі. Сформулюйте, будь ласка, зрозуміло своє запитання. Дві земельні ділянки попадають відповідь, це означає, що... в сквер. Це питання неправильно сформульовано. Ціпал, ще не до вас, а до питання. Так, які входять дві земельні ділянки. Є земельні ділянки, в сквер не входять. Олексій Павлович, входять, їх треба або вилучити, або приймати. Входять, Олексій Павлович, ви перші розберіться, а потім вже хорошо, входять. Розберемося. А, дякую. Вилучимо. Будь ласка, прошу. Башлей Володимир Васильович. Зняти на довивчення. Скажіть, будь ласка, просто незрозуміло, на комісії у нас не було можливості фотографії. А що там за будинки двоповерхові, там котеджі на території цього скверу, які знаходяться? Це не на території скверу. Ви попросили надати фотофіксацію, не ви інші на комісії. 4 гектарів скверу. Більше не було, ну, кращого ракурсу, щоб сфотографувати. Ну, якщо ви побачите, в який період готувалася фотофіксація на сесію, коли
коли планувалися, так? То ви бачите, що там багато снігу і так далі. Тобто на 4 гектарах попали якраз в ваш катер? Захід на ту територію. Подивіться, будь ласка, на схему. Територія скверу планується вздовж річки. Ми зайшли на ту територію, прошу зняти це на довивчення, ми поїдемо. Будь ласка, прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Про звернення депутатів Чернівецького. Що таке? Випити. Будь ласка, Ковалюк Богдан Іванович. Прошу повернутися до порядку денного і розглянути наступне питання про надання згоди приймання комунальної власності мереж від ЖДК Набережний Квартал. Скільки архітектор ще є? Будь ласка, про повернення до порядку денного. Прошу усвоїти. Здрасте, що ще сказати? Там іде ще медичний округ і так далі, щоб вже департамент... Будь ласка, прошу, Богдан Іванович переживає за департамент. Це перспективи закінчення сьогодні сесії? На четвер. Будь ласка, прошу голосувати. Розумієте, не просто щось. Про повернення до порядку денного. Ну я би теж хотіла розуміти. Сашечка. За 26 рішення прийнято. Про розгляд питань про прийняття в комунальну власність наступне. Прошу голосувати. Так я знаю. Чекай. Стійте тут. Прошу голосувати. За 27 рішення прийнято. Про порядок денний в цілому. За 29 рішення прийнято. Про надання згоди на прийняття в комунальну власність тергромади мереж від ЖБК Набережний Квартал Чернівці 1 за основу і в цілому. Яке це питання? Якесь додаткове. Прошу голосувати. Ну, без номеру. Будь ласка, прошу голосувати за основу і в цілому. За 29 рішення прийнято. Те ж саме, тільки Набережний Квартал Чернівці 2. Прошу голосувати. За основу і в цілому. За 31 рішення прийнято. Про звернення депутатів Чернівецького Бешлей Володимир Васильович. Олексій Павлович, мені би ви не стомилися від роботи, і я вас прошу вести сесію згідно регламенту. Дозвольте, поки є головний архітектор... Це ви до чого сказали? А до того, що ви... Я уточнюю просто. ...некоректно, не відповідності до регламенту себе поводите в президії міської. Вибачте, я більше так не буду, Володимир. Дуже добре і вірю... Простіть мене грішно. Будь ласка, прошу, пішлейте. Пропозиція. Наталія Олексійовна, з приводу 59-го питання, ви так щойно обурилися, і я не розумію, чому ви обурилися. Пане Ромео, ви як забудовник, представник забудовника, і шановні депутати, всі прекрасно ми пам'ятаємо, як на сесії міської ради головний архітектор внесла проєкт рішення щодо введення мораторію на надання містобудівних умов без детальних планів, і буквально за одну хвилину міський голова, це безпрецедентна була ситуація, коли підписав рішення. Такого ще не було, мабуть, і Федорук собі такого не дозволяв. Що ви так? Ви погано пам'ятаєте просто. Вибіркове у вас пам'ять. Я хочу звернути увагу забудовників,
що така ситуація була. І мені дуже прикро, Олексій Павлович, що ви вкотре хочете ввести в оману забудовників. Тому що на тій зустрічі, на якій ми були з Василем Сафроновичем, зовсім інша пропозиція була озвучена, не та, що сьогодні є в проєкті рішення. Тому, будь ласка, ви своє обурення залишіть при собі, а дійте відповідності до чинного законодавства і будьте послідовними відносно тих документів, які ви вносите в сесійну залу. Дякую. Можна відповісти? Можна відповісти? Бажаючих багато відповісти. Значить, Володимир Васильович, мораторій був прийнятий за ініціативи Чесанова, проголосований депутатами. І зараз ви за вашої ж ініціативи на зустрічі з будівельниками ви вимагали, щоб були внесені зміни. Сьогодні ви за них не голосуєте. Будь ласка. А було скасовано рішення. Будь ласка. Олексій Павлович, можна? Будь ласка, можна, да, Філько Наталя Олексіївна. Шановні депутати, була зустріч. От Ромео Тітусович був присутній, хто ще був присутній на всіх зустрічах. Ромео Тітусович був присутній фактично на всіх зустрічах. Там зовсім інше було. Ви не були на тій зустрічі, Володимир Васильович, тому прошу, будь ласка, вислухайте. Антоніна Анатоліївна була і була ініціатор, яка взагалі перша зустріч була з її ініціативи, зустріч з фракціями, з головами фракцій і так далі. Насправді, от є двоє людей в залі, які підтвердять мої слова, що жоден забудовник не висловився або сказав, що це неправильний крок, що ми у місті хочемо надавати місту будівні умови та обмеження на основі детальних планів. Прошу, скажіть, будь ласка, підтвердіть мої слова. Всі депутати, всі, перепрошую, забудовники підтвердили, що така робота потрібна. Наталія Олексіївна каже, все правильно. Єдине, що ми домовилися, що детальний план має розроблятися паралельно. Процесу будівництва, там отримання доступу. Правильно. І тому, паралельно. Правильно. Так. Тому ми розробили оці доповнення. Готові призупинити дію того рішення. Але ви повинні розуміти, якщо ви чернівчани, якщо ви любите своє місто, якщо ви хочете, щоб у нас не було ось таких конфліктних ситуацій, які є на сьогоднішній день, коли формується невелика земельна ділянка, коли відповідно до діючих державних будівельних норм на тій ділянці можна будувати малий відсоток забудови. Коли змінилося, наприклад, зараз додалося нове кодування земельної ділянки, так? Прийнято вже в закон 4 нових ДБН. Це також понесе наслідки, що це притормозить роботу будівельників. Ми підготували внаслідок всіх цих зустрічей компромісне рішення. Що робить депутатський корпус? Ви мене вибачте, але ви своїми руками блокуєте доходи до міста. Тому що ви для того, щоб покарати в особі Хілько, яка винесла рішення на сесію внаслідок вашого голосування, для того, щоб помститися за ось таке, ну скажімо, рішення про детальні плани території, що ви зараз робите? Ми виносимо рішення на детальні плани, ви не голосуєте, і за доповнення до мораторію ви не голосуєте. Зараз в розгарі у нас місто будівних умов та обмежень десятками заходить в день. От наслідок вашого голосування буде призупинення галузі будівництва в Чернівцях, яке і так не на високому рівні. Тому що якщо порівняти з здачею в експлуатацію того самого Франківська, це десятки рази набагато більше здається в експлуатацію. Здається масивами, а не так, як у нас, по одному будинку, де є купа конфліктів, тому що навантажуємо існуючі мережі, існуючі дороги і існуючі садочки з школами. Тому не приймайте рішення, ми без роботи не залишимося. У нас є чим займатися. Шановні колеги, цим рішенням насправді депутатський корпус, заставляємо забудовники йти до суду. Ми обов'язково це будемо робити і скасуємо це рішення за допомогою суду. Тому що це незаконне рішення, це є неправильно, бо блокує всю роботу будівельної галузі. Я ще раз повторю, це одна з небагатьох галузей, які на сьогоднішній день ще працює в такій нестабільній економічній ситуації в державі і так далі. Тому
наше право приймати рішення, яке ми приймемо, але якщо не буде прийняте правильне рішення, то це буде зобов'яже забудовник йти до суду. Роман Василь Сафронович, будь ласка. Шановні колеги, шановний архітектор, хочу просто нагадати, як це було пару місяців назад, коли ми проголосували в кінці дня це рішення, яке ви нам десь сесії 5 поспіль давали на сесію. Коли ми проголосували, ви тут плескали в долоні, Олексій Павлович схопив це рішення, забіг туди за ручкою, вибіг, і як нібито перемога в Олімпійських іграх показав нам оце рішення, яке він вже підписав. Розумієте? А зараз пройшло буквально пару місяців, ви вже вимагаєте його відтермінувати. Я це тільки до того хочу сказати, що коли ви виносите якісь рішення, думайте, будь ласка, про наслідки цих рішень. А то винесли, плескали в долоні, підписували за одну хвилину, а потім виявили, що зупинили всю галузь. Тому, будь ласка, перед тим, як щось робити, думайте, що ви робите. А не звинувачуйте депутатський корпус в тому, що щось прийняли. Ми тоді вимагали від вас, Олексій Павлович, поставте, будь ласка, на переголосування. Ви це зробили чи ні? Так я зараз. І це було пару місяців назад. А зараз у вас зміняється думка на 100% і знову винні депутати. Василь Сафронович. Завершуйте, Роман, це до мене було питання. Василь Сафронович, заспокойтесь, це було не нервуйтесь, не перебивайте. Я депутатів, щоб всі чітко розуміли, що відбувається в залі, і так само до чернівчан. Я не перебиваю вас. Я до вас не маю жодних претензій. Про вашу роботу ми бачимо з рейтингів. Всі, хто ходить по вулицям міста, бачить все про вашу роботу. Мені що ще додати? Заспокойтесь, будь ласка, не нервуйтесь. У вас сьогодні день народження, свято. То треба просто думати. Для того Олексій Павлович голова дається, щоб думати, а не ручка, щоб підписувати щось. Василь Сафронович, заспокойтесь, візьміть себе в руки, будь ласка. Шановні колеги, ще раз повторюю, це дуже правильне рішення з точки зору обмеження хаотичної забудови в тих мікрорайонах, де купується клаптик землі і між будинками людям під вікнами будують 9-11-поверхові будинки, а потім іде навантаження на двори, де ставлять машини, на садочки, на школи, де немає місць і таке інше. Було прийнято таке рішення з вашої подачі, з подачі вашої фракції, Василь Сафронович. Було таке рішення прийнято. Прийшли забудовники, ми зустрілися, обговорили, намітили шляхи, як нам правильно знайти компромісний варіант, щоб не було хаотичного будівництва і щоб місто розвивалося. Прийнято рішення, за яке ви сьогодні не голосуєте, бо ви вперлися, от ви щось комусь хочете довести. Не питання, будь ласка, Сорохан Любов Григорів. Дивлюся на вас обох і думаю, що мені сказати і одному, і другому. Значить, шановні колеги депутати, тоді було рішення поспішно прийняти, я також добре пам'ятаю. Пам'ятаю, як ви, Олексій Павлович, поспішили, вас просили переголосувати, бо зрозумівши помилку. Ви тоді пішли на принцип і сказали, що все так має бути. Сьогодні інша сторона йде на принцип, а це неправильно. Для того ми тут є, щоб шукати компроміс, щоб вміти один одному поступитися і своїм гонором, і своїми визнати свої помилки, і подумати наперед, чим це закінчиться. Ви ні один одному зле не робите. Ви робите тим будівельникам, які хочуть взяти місто в одні умови та обмеження і законно будувати. Тому це буде спонукати до чого? Ми будемо мати замість одного під'їзду 12 і так далі. І це все буде далі. Ви кажете, здають масивами. Правильно. А в нас будуть будувати так, як хочуть. Тому що ми отут сидимо один одному, щось доказуємо. Що доказуємо? Кому доказуємо? Ну, шановні, треба інколи через свої емоції, через свої прави, оба праві і обидві сторони не праві. Я правий. Говорили, балакали. Давайте я завершу. Я розумію жарти, я вмію пожартувати, я вмію і на жарт відповісти часом, і не жартом. Тому, шановні колеги депутати, всі присутні, а давайте ми подумаємо разом і приймемо рішення тим же забудовникам. Я не відношуся ні до якої галузі, ні до медицини, ні до освіти, ні до забудовників, абсолютно. Я просто проста чернівчанка, пересічна громадянка, пенсіонерка, яка хочу, щоб в нашому місті щось робилось і було краще. Тому що від того, хто там кому більше хоче,
очі видирає, гірше стає тільки людям. Це не пусті слова, повірте. Я це чую кожен день, я це бачу також на свої очі. І відповідальність не можна за це, що є в місті, звертати тільки на одну сторону. Винні всі, тільки хтось в більшій мірі, а хтось в меншій мірі. Хтось за це отримує гроші, а хтось за це отримує, вибачайте, без вини винуваті матюки. Це що стосується депутатів міської ради. Бо, на жаль, депутати міської ради вже винні у всьому. Депутати винні навіть у тому, що, ну я не знаю, там вже не так Когут бігає по Селгорі. Що тільки не хочете, ці депутати винні. А депутати на громадських засадах. Тому давайте, щоб ми ще раз не були винні, шановні колеги депутати, переступимо через свої амбіції, не перебиваючи один одного, ставте на голосування і підтримуємо будівельників. А до вас, Наталія Олексійовна, я також скажу, ви також іноді не права. Ну, розумію, я вас признаю як жінку, як емоції, сама така, і признаю також помилки. Часом думаю, не треба було так казати. Тому, знаєте, доказувати, коли ви бачите, що не можна доказати, треба бути просто по-жіночому трішки хитрішою. Добре, я коротко єдине, що уточню. Мені не треба коментувати, я вас дуже... Я не коментую. Я хотів... Ні, боронь Боже. Я просто дуже уважно переглядав, коли стало питання, будівельники підняли, дуже уважно переглядав. Глядав перебіг обговорення, прийняття ініціації цього питання і потім його прийняття. Воно не було прийнято поспіхом. Воно було підготовлено, декілька сесій розглядалося, зауважень, пропозицій не було. Проголосували за основу і все. Але воно було неправильно. Правильно. Правильно. Олексій Павлович, ну будь ласка, дозвольте. Будь ласка, Максимюк Василь Сидорович. Шановні колеги, мабуть, це один з нечастих таких варіантів, коли я хочу повністю у всьому погодитися з моїм колегою Володимиром Васильовичем Бешлеєм. Досить часто ми з ним сперечаємося, але в даній ситуації, мабуть, він правий. І думка про те, що так само підказує мені Ромео Тітусович поруч, про те, що коли була зустріч з будівельниками, то домовленість була зовсім інша. Домовленість була про те, що рішення від 8.11.2017 року номер 1024 відмінити повністю. Олексійовна, ви самі сказали, за цей час внесені зміни в державні будівельні норми, в інші будівельні нормативні документи. Ми бачимо, що рішення, яке ми прийняли, я не хочу зараз правильне воно чи неправильне давати оцінку, але ми бачимо, що воно дало збій в якійсь частині будівельникам міста. Тому моя пропозиція така. Давайте візьмемо за основу 59-й проєкт рішення, проголосуємо його за основу, внесемо зміни в назву, відмінимо рішення, про яке я вже сказав, а протокольним рішенням зобов'яжемо вас підготувати нормальний діючий робочий документ в межах нормативної будівельної бази і винести його для прикладу в травні чи в червні, в відповідності до детальних планів, все-все. Але напрацюйте повністю новий документ. Якщо він уже дав якийсь збій і ми вже вносимо в нього зміни, то що ми далі напрацюємо з цього документа нового? Можна я відповісти? Одна коротка ремарка перед тим, як буде виступати Наталія Олексіївна. Цей документ, який був прийнятий, він правильний. Але він за жорсткий, розумієте? І якщо на сьогоднішній день ми просто скасуємо це рішення, це означає, що в цій сесійній залі ніколи в житті не буде прийнятий жодний будь-який інший робочий документ, який буде обмежувати хаотичну забудову. От і все. Будь ласка, Наталя Олексійовна. Павло Григорій, можна я до вас звернуся? Значить, дивіться, в законі про містобудівну діяльність написано таке один пункт. Тобто всі рішення по видачі містобудівної документації повинні прийматися або на основі генерального плану, або на основі детальних планів території. І оце або ставить нас в дуже нехорошу ситуацію, я маю на увазі нас особисто чернівчан. Чому? Тому що якщо ви всі знаєте, скільки разів тут згадувався генеральний план. В генеральному плані є такі розбіжності, коли, наприклад, в генеральному плані не можна, а в зонінгу можна. Скажіть, будь ласка, хто буде ходити в прокуратуру, якщо я по одному документу, який ніби є фаховий, є підписаний, я маю право прийняти позитивне рішення, по іншому документу негативне. Я як головний архітектор, для того, щоб убезпечити свій колектив від якихось наступних неправильних кроків, хочу мати третій проміжний документ. А третій проміжний документ – це детальні плани території. Тому це рішення вносилося з якою метою? Для того, щоб ми всі правильно функціонували, ми повинні в цьому місту зробити детальні плани території. Чому? Тому що є багато розбіжностей між генпланом і зонінгом.
Є ряд інших ситуацій, коли, ну, наприклад, ну, важко прийняти рішення, тому що або ділянка була неправильно сформована, або ситуація якась складна, місто будівна, або масив вже, наприклад, заповнений. І внаслідок от того, що я хочу, поки я є на посаді, хоч трішки залишити для нащадків документацію, по якій буде прийматися рішення. Чому? Тому що ви на сесії кажете, а давайте поміняємо якусь ділянку, де конфлікт, на іншу земельну ділянку. А давайте. А де, хто гарантує, що не буде там конфлікту? Для того, щоб сформувати правильну земельну ділянку, ми повинні сформувати там, де є той детальний план території. Задайте всю ситуацію по-руськи. По-руськи, школу ми можемо побудувати? Та не можемо. Ми таку каліцьку ділянку знайшли, що я не знаю, як там проєктувати ту школу. Тому я хочу забезпечити поки що, поки я є, місто від неправильних кроків. Тому що будівельники, я їх теж розумію, вони будують один будинок, їм треба мати вже другий будинок, куди перевезти техніку, куди перевезти бригаду, куди перевезти. Знову ж таки, на аукціон земельні ділянки не виносяться, бо є проблема з положенням. Вони не мають куди далі переходити. А якщо я зараз почну розказувати, які проблеми на всіх тих ділянках, де вже почато будівництво, чому? Тому що змінюється законодавство, не тому що забудовники погані, а тому що в них графік. А графік цей вони не можуть втиснутися, бо то закон помінявся, то конфлікт, то ще якась біда, розумієте? І що було поганого, що ми хотіли трішки, значить, ми єдине, що зробили помилку, що ми не вписали зразу, що там, де ведеться будівництво, щоб, ну, скажімо, там видавалися містобудівні умови. А на все інше ми все зробили правильно. І якщо би депутатський корпус прислухався до нас, то не знібав, бо подивіться, скільки детальних планів ми підготували на цю сесію. Проголосували два. Ви знаєте, проаналізувала всі детальні плани, які робилися в попередні роки. Які в попередні роки це все садові товариства. Получається, що для багатоквартирної забудови ми нічого не плануємо. Ми хаотично будуємо. Там 5 поверхів, там 9, там 3, там школи нема, там садочка нема. Чому ми так робимо? Ми дорогу не передбачаємо правильно. Навіть якщо той детальний план буде якийсь з помилками, то в детальний план легше внести зміни, ніж генеральний план чекати 5 років. Але виходить так, що із-за того, що ви сказали, що не можуть знайти порозуміння між собою в депутатському корпусі, так, блокується робота детальних планів. Якщо б не блокували детальні плани території, цього штопора би не вийшло. Тому що ми прийняли рішення, є забудовники, які готові фінансувати конкурс, які готові давати цю на розробку робочої документації. Що погано буде, якщо ми, хай з запізненням, але будемо знати, де та школа, садочок, чи поліклініка, чи комерційні об'єкти. Розумієте? Але виходить так, що ми роботу заблокували, але чим заблокували? Бо містобудівні умови не даємо, а детальні плани території теж не даємо. І що ми робимо добре? А давайте все скасуємо, і хай місто далі забудовується. Одна ремарка. Відповідно до закону України, головний архітектор при видачі містобудівних умов та обмежень має тільки 3 пункти, на яких він може відмовити. Це невідповідність містобудівної документації, неповний пакет документів і неточні дані. Все. Я не можу втручатись ні в планувальну структуру, ні в якісь, ну, скажімо, інші вагомі суттєві, як впливати на забудовників, як формувати ту забудову. Будь ласка, Ковальов Богдан Іванович. Шановні колеги, шановні чернівчани, хочу нагадати, як приймалося це рішення декілька місяців назад, коли міський голова, не називаючи назву проєкту рішення, просто каже, там питання якесь 47, проєкт рішення 47, голосується, і головний архітектор з криками «Ура!» і з оплесками кричить «Єс, єс, єс!». Міський голова, бачачи, що зараз прийдеться пояснювати такі шквали емоцій, розвертається, перерву оголошує, яку ніхто не просив, у нас якась там перерва. Це було вже вечір, ми мали закінчувати сесію, це було одне з крайніх питань. І через 15 хвилин приходить і каже, я вже підписав. Ми декілька разів намагалися ставити питання на переголосування. Питання це міський голова не ставив. Друге
друге питання. Ще не закріплено. Друге питання, тут апелюється, що нібито Чесанов, колега Чесанов вносив, здавав протокольне доручення підготувати цей проєкт рішення. Скажіть, будь ласка, а колега Чесанов, він вам дав у такій формі, сказав, зробити у найжорсткішій формі, яка б не відповідала баченню департаменту підготувати проєкт рішення? Так ви ж голосували за це рішення, це написано протокольне доручення, що з вами? Не перебувайте, я вас не перебував, я слухав вашу. Це безполезно. Чи Чесанов просив підготувати нормальний проєкт рішення, який відповідав би баченню департаменту, законності і умовам, які хочуть забудовники для того, щоб нормально планово розвиватися? Ні. Саме департамент вирішив, що він має сформувати якусь таку схему для того, щоб, я не знаю, може шкурнячки якісь протягати, може ще щось, але саме вибирайте, будь ласка, вислови. Найжорсткішу схему поставити забудовників на коліна. Друге, третє питання. Тут апелюється, що у нас немає по детальних планів забудови, тому це рішення треба якось відтермінувати, переробити, щось йому там домалювати. Так я хочу сказати, що виносіть кожної сесії, розбийте місто на квартали, не по 0,50, 0,5га, 0,8га, там де є якісь ці зацікавленість, а розбийте місто на нормальні квартали. Нормальні це які? Винесіть графік, опублікуйте винесення цих по детальних планів на голосування на сесії міської ради. І буде графік, і коли буде невідповідність затвердження графіка сесії міської ради, тоді будете ставити умови. А коли намагаються з усієї картини міста висмикувати 50-70 сотих, бо є зацікавлені, і обмежують в одному випадку 140 гектарів, а в другому випадку 50 сотих, ну це не як ви формуєте по детальні плани. Які квартали можете мови? Про що ми ведемо мову? Це називається витягування цікавих об'єктів, а не формування по детальних планів по території. Тому, шановні колеги, якщо є ця проблема, її потрібно вирішувати. Але той, хто ініціював цю найжорсткішу форму, має сказати, що це була моя ідея, я скористався протокольним дорученням Чесанова і це зробив. І зараз має понести покарання за те, що він хоче зупинити або хотів зупинити будівельну галузь у місті, поставити на коліна забудовників перед собою. Дякую. Щось будемо відповідати, Наталю? Не коментуйте. Да, будь ласка, Бешлей Володимир Васильович. Володимир Бешлей, фракція «Рідне місто». Ну, ще раз, ця ситуація показує, що у нас, на жаль, не знаю, я не хочу все управління архітектури під одну планку під один планку ставити. І можете мене особисто ображати, людей не трогайте. Нам. Добре, я ще раз, не хочу все управління архітектури під одну планку підтягувати, але ця ситуація показує, що у нас головний архітектор міста є некомпетентна. Тому що будь-яке там доручення, протокольне доручення депутата, знову ж таки, воно вивчається і вноситься, готується документ відповідно до чинного законодавства. Сьогодні Наталя Олексіївна внесла проєкт рішення, і Олексій Павлович Каспрук підписав, і намагаються розробляти детальні плани без існуючого генерального плану. Ви всі чудово знаєте... Чи Василь Сафронович Продан його підписав? Наталя Олексійна, ви чудово знаєте, і ми всі знаємо, що згідно законодавства детальні плани розробляються відповідно до генерального плану. Так у мене запитання... І Володимир Бешлей його підписав без зауважень. На основі яких трьох генеральних планів, які у нас є сьогодні в місті, ви розробляєте детальні плани і затверджуєте? На яких основі? Я вже це 100 разів пояснила, але ти збираєш порядок. Нам потрібно навести порядок, як мінімум, з генеральним планом і дочекатися кримінальних проваджень і рішень суду по генеральному плану. І може нам треба генеральний план привести спочатку в порядок, а не хаотично, так як сьогодні колеги говорили, розробляти детальні плани. Який детальний план забудови може бути на вулиці Шевченка чи в старій частині міста, де повністю все забудовано історичними будівлями? Ви там хочете посадити висотки чи що? Я не знаю, що ви хочете. Зрозуміло. Там посадити, Володимир Васильович. Дайте, будь ласка, відповісти. Зрозуміло, детальний план
території, відповідно до чинного законодавства, розробляється у межах вулиць. Коли розробляється детальний план, наприклад, в історичному середовищі? Якщо ви голова як земельної комісії та архітектурної, повинні трошечки володіти специфікою роботи. Якщо ви кажете, що я некомпетентна, будь ласка, поясніть, для чого розробляється детальний план території в історичному середовищі. Будь ласка, якщо ви компетентний, поясніть ви. В історичному, ви скажіть, будь ласка, як ви, як головний архітектор, працюєте без генерального плану міста, основного містобудівного документа? Як ви дозволяєте собі розробляти детальні плани і це пропагувати, цю всю, і нав'язувати цю всю історію всім? Ну, зараз ви говорите абсолютно несенітниці, навіть не збираєтесь це пояснити. Основного стратегічного документа міста Чернівці. Ну, це вам так здається. Ви би, як голова земельної комісії, мали би знати, яким користуються. З тих генеральних планів, які у вас є, підроблених, ви берете за основу для розробки оцих детальних планів. Олексій Павлович, це особисті образи, не збирається відповідати. Все, він же знає прекрасно всю ситуацію. Просто провокує. Да. Будь ласка, пішли, Продан Василь Сафронович. Шановні депутати, шановний архітектор, дивіться, ви кажете, що вас зображають. Насправді три генеральних плана, яких з'явилось при вашій каденції, це ваша образа всьому місту, депутатському корпусу і всім чернівчанам. Вітаю вас з днем народження. Про те, що у нас є три генеральних плана, ви казали буквально два місяці назад. Тут вийшло так, вийшло, що у нас є три версії генерального плану. Так, буде так на підставі план. Чого ви розробляєте подетальний план, якщо немає генерального плану одного? Щоб прикритися. Тобто, виходить так, що давайте розробимо якісь подетальні плани і про генеральний план взагалі забудемо. Можна вивести карту? Призупинити взагалі будівництво в місті. Земельні, будівельні питання не розглядаємо, поки не приведемо в порядок генеральний план. Тобто не будуємо до 21-го року, це 100%. Не виділяємо людям землю, нічого не робимо. Дивіться, шановні колеги, ну це ж питання на сьогоднішнє. Ми два роки тут в цій сесійній залі розказуємо про те, що у нас немає генерального плану. Нам головний архітектор півтора роки розказував, що у нас тільки один генеральний план, після чого, не знаю, випадково проговорила, чи як сказала, що є три різних генеральних плани. Ну ми ж не можемо працювати так, як коли архітектор бере той генеральний план, який йому вигідно. Сьогодні на сайті один, завтра інший. Після а у вас завтра, є так, аналіз розбіжності, Василь Сафронович? Так, да, у мене є. Особисто так? У мене він є. Хочете, я в наступній сесії його так, от представте, будь ласка, по яких рішення прийняти. І у мене є генеральний план, один з примірників того, який є в оригіналі. Якщо хочете, я вам... Ви його вкрали в архіві міської ради? А звідки він у вас з'явився? В архіві, да, я взяв. Ні, ні, оригінал. Як ви, не будучи секретарем міської ради, депутатом, отримали генеральний план в оригіналі? Який має гриб секретно? Не кричіть, бачите, не кричіть. Як ви отримали оригінал генерального плану? Який має гриб секретно? Міхайлішин на день народження подарував, чи що? А тепер дивіться, в чому питання. Оригінал Василя Сафроновича. Так, у мене оригінал. Оригінал. Оригінал Василя Сафроновича, службового документу. Так. За 14-й рік. Так. Сам звідки він у вас, Василь Сафронович? Дивіться, бачите, питання не в тому, який генеральний план, а звідки він у мене. Розумієте, куди відводиться питання? Звісно. Неважливо, який генеральний план, яким ми користуємося, що їх 3, 5 чи 10. Звідки він у вас? Звідки він у вас? Ви боїтесь відповідати? В департаменті всі документи вилучили правоохоронні органи. Не перебувайте, будь ласка. А звідки у вас оригінал генерального плану? Дивіться, ну не перебувайте, будь ласка. У нас вилучили всіх землі. Питання було в 5 чи 6 примірниках. У вас їх вилучили? Так по чому ви працюєте, скажіть, будь ласка? Якщо у вас вилучили, по чому ви працюєте? Ми зробили запити, отримали по акту. Генеральний план не складаємо, скажіть, будь ласка. Генеральний план, який розроблявся інститутом, на підставі тільки цього ми можемо, на того справжнього генерального плану, який розробляли фахівці і цілі інститути, ми можемо робити подетальні плани. Правильно. А скажіть, будь ласка, на підставі чого ви зараз збираєтеся розробляти подетальні плани? Пояснюю. Я взагалі не питаю, Олексій Павлович. Я питаю, що... 25-й раз пояснюю. Пояснюю 25-й раз на сесії. Говорив вже про те, що в зв'язку з тим, що були вилучені документи правоохоронними органами, департамент звернувся до інституту розробнику генерального плану з проханням надати копії всіх документів. Вони під опис з печатками прислали всі документи. І цим користується сьогодні департамент. А звідки у вас,
передавали Романовичу. Романовичу передавали по авто. Дивіться, Олексій Павлович, дозвольте, будь ласка, відповісти. Василь Сафронович, можна по детальних планах території ви задали мені питання. Покажіть мені, будь ласка, до рішення, які у нас там детальні плани території. Матеріал? Так, графічні матеріали. Одну секунду. 50, як я думаю. 59, так? Це не генеральний. Це не була. Ні, 53. 53. 53. Василь Сафронович, скажіть, будь ласка, якщо ви розказуєте про розбіжності якихось генеральних планів, яка на цій території у вас є сумніви щодо розробки детального плану території, що, наприклад, тут є невідповідності до, наприклад, того варіанту, який у вас там є якась версія? Тобто ви можете сказати, що тут відрізняється від того генерального плану, який у вас є? Скажіть, де це, що це за який пункт? Про який пункт кажете? Це пункт 1.1. Герої Майдану, Щербанюка, Достоєвського та житловим проїздом. Дивіться. Ось тут є сформована забудова. Ви бачите, що, ну скажімо, оце, що зеленим кольором позначено. Ми бачимо, що в цьому кварталі частково є сформована забудова, частково є питання, тому що територія фіолетовим кольором позначена, яка має певні обмеження, так? І є ще вільні земельні ділянки, де поміститься декілька багатоквартирних житлових будинків. Для того, щоб ми не перевищували щільність в даному районі, нам потрібно порахувати на квартал, щоб відповідно до державних будівельних норм там проживало людей 450 осіб на гектар. Для цього департамент вважає за необхідність розробити детальний план території, бо в іншому випадку люди, які мають закріплену земельну ділянку, завтра приходять і беруть містобудівні умови та обмеження на 5 нових будинків, 10, скільки поміститься відповідно до норм. Що поганого, що ми розробимо таку містобудівну документацію? І чим відрізняється цей генеральний план від того, який ви вважаєте чинним, нечинним, першим, другим, п'ятим, який у вас там порухує? А для чого нам архітектор тоді, Наталя Олексій? Для того, що я хочу містобудівну документацію. Правильну містобудівну документацію. А потім, я можу... Наступну картинку, будь ласка. Наступну картинку. А де ж є забудова? Там, де є забудова, давайте переглянемо, яке ви питання питали. 1.4, відкрийте, будь ласка. 1.4. Ось є зеленим кольором позначена земельна ділянка, яка всередині кварталу є декілька, скільки ж там, я зараз вам не скажу, скільки. Це Першотравнева, Головна, Шевченка, Тараса Курбаса та братів Русників. Фабрика. Фабрика. Тобто, там промислове підприємство було закрите. Зараз хочуть будувати без документів. Якщо... Без містобудівної документації, без детального плану забудови. Вони вліплять 4 свічки і все. Так. Вони мають повне право робити, звернутися за містобудівними умовами та обмеженнями. Я як головний архітектор вважаю, що тут просто необхідно розробити детальний план території. Незалежно від того, я впевнена, що Василь Сафронович, ви так само не скажете, тому що тут немає помилок на генеральному плані, немає розбіжності ні з зонінгом, ні з вашим генеральним планом. Звідки ви знаєте, що це немає? Ну, може перевірити. Ви знаєте, де є, ви знаєте, що... Я так, я знаю, де є розбіжності, де є помилки. Якщо міська рада, наприклад, в епіцентрі чи де там. Ось такі я помилки знаю. Дальше. Я вважаю, що депутати повинні дати можливість розробити детальний план території. Чому? Тому що хто добре знає місто, я підійду. Ви прекрасно знаєте. Ось дивіться. Ось яка багато. Там одноповерховий сарайка зроблена в радянський період часу. На кутах зроблено, ну скажімо, будинки одноповерхові, які вже втратили свою несучу здатність. Вони в'ятки, вони не скажімо,
аналізує периметральну забудову, там, де є одноповерхові будинки в поганому стані, порекомендує вставки відповідної поверховості, плюс оці люди будуть мати можливість правильно запроектувати багатоквартирні житлові будинки з нормальним заїздом, виїздом і сучасною архітектурою. Я не розумію. Якщо у нас відділ охорони культурної спадщини складається з трьох осіб і немає можливості впорядковувати містобудівну документацію в історичному середовищі, то детальні плани території також на допомогу. Я вам просто хочу привести приклад. Всі знають пожежу нещодавно. Як ви думаєте, є в місті містобудівна документація, щоб відновити той шпиль, що згорів технікумі? А нема. І що ми доброго робимо? А детальні плани території дадуть конфігурацію відповідно до нового закону. Якщо ви слідкуєте за новинками в державних будівельних нормах, зараз введено ще голуба лінія, тобто по поверховості будинків. Коли ми маємо це робити? Це може зробити тільки нейтральна людина, архітектор, яка знає законодавчу базу. Не головний архітектор і не ціле управління, а людина нейтральна, яка збирає всю документацію, працює, напрацьовує, тоді проходить процедуру погодження. Місто, будівну раду, громадські слухання і так далі. Що поганого, що в місті залишиться нормальна якісна містобудівна документація, будуть пожежні розриви, будуть заїзди, проїзди, зразу планується територія озеленення. Що в цьому поганого, я ніяк не можу зрозуміти. Так, я поясню, в чому. Дивіться, ви... Зараз, секундочку. Степа, перестаньте мені в очі ліхтариком світити. Наталія Олексійовна, ви так дуже гарно розказуєте про те, як ви все добре хочете зробити, а ви з генеральним планом не можете два роки розібрати. Так ви ж не даєте. То у вас... Ви ж не даєте, Василь. Ви не даєте. Не я вас не перебиваю. А що ви робите? А то, що ви перебиваєте. Ви ж постійно перебиваєте. Я вам навіть слова не надавав, а ви вже говорите. Сіпав, коли стану слідчим, тоді дам вам відповіді на питання. Зараз я поки що... Шановні колеги, у нас не різне зараз. Будь ласка, про звернення депутатів Чернівецької міської ради до голови КМДА. Прошу, за основу і в цілому. Прошу голосувати. Поставте пропозицію Максимюка. Будь ласка, звернення до КМДА за основу і в цілому. Прошу голосувати. Це мене не треба. Будьте тут. Ні. За 21 рішення не прийнято. Що таке? Про звернення до Київської міської держадміністрації про перейменування вулиці чи проспекти Московського на Каденюка. Що не голосуємо? Будь ласка, Степан, звідти теж не світіть мені фонариком. Тут все знімають, три камери професійні. Нічого. Будь ласка, прошу голосувати за основу і в цілому. Чи у вас новий телефон, ви хвастаєтесь? Да. За 27 рішення прийнято. Про делегування представників. Ні, 55-й мене, так? Не знаю, коли. А, 55-й мене прийнято. Про делегування представників громади міста до складу госпітальної ради Центрального округу Чернівецької області. Будь ласка, проєкт рішення за основу. За 12 рішення не прийнято. Про внесення змін та доповнень до програми фінансової підтримки комунальних підприємств міста. Прошу, зауваження було, прошу за основу і в цілому. Гавриш Віталій Ярославович. Олексій Павлович, прошу даний проект рішення зняти з розгляду, оскільки він ще недоопрацьований. А чого не доопрацьований? Це ж ваш проєкт рішення був. Ну, є певні зміни. Ви вносите проєкт рішення. Він два тижні, от, ми відпочиваємо все решта, і зараз ви говорите, що він недоопрацьований. Будь ласка, зняти на довивчення. Прошу голосувати. Ну, це страшно. Та ну, знущання просто. Я не можу це витримати, любов'язково. Ну,
вносить проєкт рішення, через декілька тижнів каже, він недоопрацьований. Як ви працюєте? Рішення не прийнято. За основу і в цілому, будь ласка. Повторно. Зняти на довивчення. За 22 рішення прийнято. Розгляд електронної петиції номер 10 Обшанської СВ щодо запровадження поглибленої схеми сортування сміття. За основу і в цілому, будь ласка. Нема. Будь ласка, прошу голосувати. Чесанова нема. За 17 рішення не прийнято. Про розгляд електронної петиції номер 8 Шепетюк щодо перенесення місця проведення фестивалю Маланок в центру міста. Прошу за основу. За 15 рішення не прийнято. Про розгляд електронної петиції номер 11 Анохіна щодо пропозиції зробити вихідний днем фестиваль Малана в Чернівцях. Прошу. За основу і в цілому. Зауважень не було. Да. В день проведення фестивалю зробити вихідний в Чернівцях. За 17 рішення не прийнято. Про внесення змін до рішення міської ради про положення про порядок закупівель, товар, робіт, послуг, ProZorro. Прошу за основу і в цілому. Це скасування проведення процедури, то зніміть за основу. Да, пропозиція Гавриша скасувати, що скасувати? Скасувати. Гавриш Віталій Вячеславович, будь ласка. Шановні колеги, всі пам'ятаємо ситуацію, яка склалася нещодавно, коли подавалися в кінці минулого року до департаменту житлово-комунального господарства заявки на співфінансування по ремонту міжбудинкових проїздів на декількох вулицях. Коли це подавалося на одному принтері трьох різних вулиць, одна людина все підписувала. Фактично, от саме це ми хочемо скасувати, щоб департамент житлово-комунального господарства діяв відповідно до положення. Будь ласка, прошу голосувати. За 17 рішення не прийнято. По фракціях покажіть. Виключити співфінансування. Якщо співфінансування, то все рівно йде на ProZorro. Будь ласка, прошу повторно за основу і в цілому. Ковальов Богдан Іванович. Шановні колеги, наш колега Віталій Арславович вніс дуже гарний проєкт рішення був минулого року, і ми прийняли, ми зробили правильно, як доводить до історії, тому що запроваджено президентом, внесено на розгляд профільних, по-моєму, вже комісії, навіть, по-моєму, пройшло Кабінет міністрів, проєкт рішення закону про, перепрошую, проєкт закону про зміни по системі ProZorro. І по всій Україні через місяць-два це буде від 50 тисяч гривень. Будь-які закупівлі, товари, робіт чи послуг. Минулого року ми зробили, ну, я не знаю, ми не підтримували це, але, напевно, було неправильно надати можливість чиновникам, які отримують по 205% премії, можливість в обхід цього положення, яке діло в Чернівцях, не використовувати систему ProZorro до 1,5 мільйона гривень за умови, якщо мешканці надають співфінансування. Що робили чиновники, як пояснював наш колега, вони писали на одному принтері по 2-3 заяви, з одними помилками одна людина підписала ту заяву і далі відправляли роботи на 1,5 мільйона гривень в обхід системи ProZorro напряму укладали договір. Тому це неправильно, коли всі в різних умовах. Якщо у нас діється положення, яке передбачає 30 і 100 тисяч відповідно, які вніс наш колега, ми повинні дотримуватися цього. Це надає підвищує рівень прозорості, це надає
є можливість громаді контролювати фінанси, і це відповідає устремлінням держави. Тому прошу всіх, весь зал підтримати нашого колегу з цим проектом рішення і виключити ці два пункти, які були неправильно включені минулого року. Будь ласка, прошу голосувати. За 21 рішення не прийнято. По фракціях покажіть, будь ласка. Повна демократія. Наступне, будь ласка, 40-й, про скасування пунктів 1. Ще раз повторно. Ще раз прошу голосувати. Шановні колеги, спробуємо підтримати від цього краще для громади. За 20 рішення, не агітуйте більше, Богдан Іванович. Про скасування пунктів 1 та 4 рішення виконавчого комітету про затвердження переліку об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Чернівців для проведення конкурсу на право оренди через систему прозоропродажі. Гавриш Віталій Ярославович, будь ласка. Шановні колеги, ми знову повертаємося до того питання, коли, яке ми голосували 2 місяці тому, скасувати рішення виконкому, яким фактично порушується положення про оренду майна. І сам конкурс, який, можна сказати, не відбувся 26.03, цьому є підтвердженням. Оскільки з лотів, які були проведені на конкурсі, тільки по 2 лотам заявилися по 1 учаснику. Тобто це ніякий не конкурс, ніякі не конкурентні торги, а фактично заявка про наміри. Ми вже не один раз говорили, що потрібно спочатку внести зміни в положення, передбачити все це чітко в положенні. І нарешті нас хоч трошки почули, і на цій сесії ми прийняли по даній системі прозоропродажі хоча б напрямок руху. Тому я би все ж таки попросив підтримати дане це рішення, а департаменту економіки внести і відповідно до закону зміни в положення про оренду майна. Дякую. Оцим рішенням ви проти системи прозоропродажу. Кажете, що вона неефективна і не треба її використовувати. Я вказую, будь ласка, прошу, за основу і в цілому. Ви потім не даєте слово сказати. Ви Включіть мікрофон. Ви зніміть з голосування, включіть мікрофон. Ви постійно, от, як маленький шкідник. Я великий. Включіть мікрофон, Гавриш. Політичні переслідування якісь починаються. Ну що? Дякую. Я ще раз наголошую на тому, що все потрібно робити в рамках закону, а не поза законом або так, як декомусь хочеться. Так, ну ви ж при цьому не сказали, що конкурс вже відбувся по прозору продажі. Чесний, прозорий, без участі чиновників, депутатів. Чисто, без участі. Нічого, здадуться, люди навчаються, не переживайте. Я розумію, що ви хочете бути там членами комісії по визначенню, хто буде брати в оренду, хто не буде. Система прозору продажі, це новий стандарт боротьби проти корупції в сфері управління комунальним майном. Тоді тільки будь ласка, шановні колеги, за основу і в цілому проект рішення. За 21 рішення не прийнято. Про попередню згоду на прийняття в комунальну власність будівлі дитячого дошкільного закладу від товариства «Глобус 2020». Прошу за основу і в цілому. Проєкт рішення був опублікований, розглядався на сесії, знімався на довищення, до вивчення. Прошу, за основу і в цілому, шановні колеги. За 11 рішення не прийнято. Шановні колеги, порядок денної сесії вичерпаний. По фракціях покажіть, будь ласка. Повна демократія. Сьогодні повернуся до проекту рішення на 39. Будь ласка, 39, будь ласка. Ліквідація співфінансування. Прошу голосувати. 39, за основу і в цілому. Сьогодні буде прохання підтримати цей проект рішення, який повертає нас до нормального руслу використання бюджетних коштів через систему ProZorro. Від 30
тисяч від 100 тисяч. Це достатньо для того, щоб... Прошу голосувати. За 19 рішення прийнято. Богдана, ще сказав, не агітуйте. Порядок денний вичерпано, сесія оголошується закритою. Питання голосування і подавання.